Сегодня у нас открытое собрание группы, посвящено тема «Новые отношения в семье», потому что каждый из нас знает, что когда была активная фаза болезни, я не был полноценным членом своей семьи. Я куда-то всегда-то бежал, куда-то убегал, был в постоянном страхе, не понимал, что со мной происходит. Все, что я мог делать, искать какую-то жидкость, прятаться от своих проблем. Сегодня наши спикеры поделятся своим опытом, что было, что произошло в результате прохождения программы 12 шагов, изменения себя, изменения своего поведения, своего мышления и что есть на сегодняшний день, какие вызовы есть у меня. То, что от того, что я трезв какое-то определенное количество времени, это не значит, что я там имею все и вся. Болезнь коварная, болезнь ждет, болезнь всегда возвращается, когда я забываю о том, кто я. Мне необходимо помнить, кто я и что я делаю. Мы сегодня послушаем спикеров Макс Турист, 14 лет редкости, да, по-моему? Нет, 17. 17, извини, пожалуйста. Ничего страшного. Также будут члены Аланон Лариса. Сколько лет сообщества? 6 лет. 6 лет сообщества. И также будут члены взрослые дети алкоголиков. Юля. 2,5 года. Юля. А также будет спикер социальной службы, который также придет своим опытом работы с людьми, которые имеют эту зависимость. Формат произвольный. Начинает у нас первый Максим. Что было, что есть. Так, произошло. Максим. Можно починати, так? Ага, чудово. Доброго дня, Максим. Доброго дня. Мене звати Максим, я алкоголік. Дякуючи Богу і Творезі, сьогодні 18 років, півтора місяці. Моя домашня група – це закрита чоловіча група «Два», місто Київ. Мого спонсора звуть Грег Гес, він з Сполучених Штатів Америки, Майамі. Я хочу подякувати організаторам цього чудового заходу. А те, що запросили поділитись досвідом, це велика честь, це дуже важливо, це дуже важлива тема. Я сподіваюся, що, ну, взагалі, наскільки мені відомо, у Києві та київській міській агломерації це такий формат перший раз робиться, і готуючись до цієї зустрічі, розмірковуючи про те, про що ми тут можемо поговорити, я розумію, що взагалі таку цю тему у вигляді окремого семінару десь рік чи два рази на рік у Києві ми просто зобов'язані робити, тому що як це, кого це було в якогось фантастів, Бредбері, полі битва земля, да? Тобто алкоголіків по полі битви це родина. Ну, саме болісне, саме страшне, саме жахливе, що приносить хвороба алкоголізм, вона куди, перш за все, це куди приходить, це приходить в родину. І у нас у книзі «Анонімні алкоголіки» написано, що якщо я, як одужуючий алкоголік, якщо я не порішаю питання в родині, якщо я це все не буду активно приймати участь у відбудові, у налагодженні, у зціленні, да, своєї родинної системи, я не досягну успіху ні в чому. І 17 років в одужанні, я можу підписатись під цими словами, так воно і є. Я хочу говорити, значить, скільки там нас зараз, у нас 11:08, родина, да? Українською мовою це називається про сім'ю згодом, з чого складається, як буде побудована моя невеличка розповідь, я буду ділитися виключно своїм досвідом. Родина з чого складається? Це батьки, я розкажу, як мене було з батьками, потім подружні партнерські стосунки, да? Діти. Ну і трошки, якщо ще залишиться трошки часу, скажу декілька слів про структуру взагалі цієї голови про сім'ю згодом, бо там є певні цікаві моменти. Значить, поїхали, не будемо відкладати. Батьки, значить, я народився і виріс в сім'ї тотально хворій на алкоголізм, мій батько алкоголік. Майже всі чоловіки в моїй родині загинули від алкоголізму. Мій рідний брат молодший, він покінчив життя самогубством. Він повісився, не дожив 2 дні до свого 22-річчя. Він не був алкоголіком, він був співзалежним. У нас у главі є вихід, коли описується хвороба алкоголізм. Там оце описується, оця історія.
про те, що зараз, да, є вирішення, да, української мови. Зараз, так, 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 одна хвилина. Зараз я скажу, да. Оце хвороба такого роду, ми прийшли до переконання, що ця хвороба стосується тих людей, які нас оточують, так як ніяка інша людська хвороба. Якщо в людині рак, то всі жаліють, і ніхто не сердиться, не почувається скривдженим, але так, не так з алкоголізмом, бо він руйнує абсолютно все, заради чого варто жити. Він поглинає всіх, чиє життя пов'язане зі страждальцем, з алкоголіком, алкоголізм, приносить непорозуміння, сильну образу, фінансову незахищеність, огиду друзів, робітників, спотворені життя невинних дітей, смуток дружин та батьків. Коли ми починаємо читати книгу, ми одразу, алкоголізм, мій алкоголізм, знаєте, на що він схожий? Він схожий на радіацію. Перепрошую. Він схожий на радіацію. Тобто він таке враження, що в мене, коли в мене алкоголізм, в мене отут шматок якогось радіоактивного мінералу якогось, да? Якоїсь речовини, яка мало то, що вбиває мене, вона вбиває все, все живе. І досвід моєї сім'ї, мій молодший брат, він жив з двома, між двох активних алкоголіків, він між двох розрушених, порушених реакторів. Да? Батько і старший брат. В нього з'їхала криша. Що таке співзалежність? А я, на жаль, маю досвід співзалежності. Про це теж, по-перше, в мене батько алкоголік, по-друге, одна з моїх дочок, на жаль, залежна. Да? Тобто я зібрав стріт в цьому плані. І мертві, і живі, і ненароджені. На жаль, я в цій проблемі з усіх боків. Коротше, алкоголізм вбиває тих, хто поруч з нами, якщо в вашому житті, якщо тут є алкоголіки, хто недавно в нашій програмі, ви маєте зрозуміти одну фішку, одну штуку, один медичний факт. Якщо я алкоголік, і якщо я не одужую, то моя хвороба, мало то, що вона вбиває мене, вона вбиває все живе навколо, з ким я стикаюсь, бо люди, як люди божеволюють поруч зі мною? Вони вимушено, вони пристосовуються до моєї поведінки, до моїх емоційних станів, до всього того, що я витворяю. А я ж, коли алкоголік, чим відрізняється від п'яниці, від людини, в якої немає проблеми з алкоголізмом, який просто сильно бухає часто. В тим, що я дуже сильно, що по-простому ображаю інших людей, у мене оці негативні стани не тільки коли я п'ю, а коли я не п'ю. Я значно більшу створюю небезпеку для людей не коли я п'ю, а коли я не п'ю. В стані сухого алкоголізму я значно більш страшний, ніж тоді, коли я п'ю. Тобто така історія, значить, досвід, да. Мама в мене була співзалежна, батько алкоголік, ще один брат, в мене, я на час, щоб не витрачати часу, майже всі мої брати, дядьки, померли від алкоголізму. В різних обставинах, вибачте, алергія. Запої, бійки з правоохоронними органами. В мене один загинув, коли уходив брат від погоні. У мене родина, така, знаєте, за українськими мірками, певною мірою соціально успішна, але дуже нещасна і хвора. В стосунки з батьками. Батько – це була людина, якої я боявся і ненавидів більш будь-кого в цьому житті. Всі мої інвентаризації – четвертий крок, перші дві інвентаризації. Мені ще повезло, що батька не було в третій інвентаризації сексуальній, але є такі люди, яким і не повезло. Я зустрічав людей, які були жертвами сексуального насильства з боку батьків, я знайомий з такими членами
людей. Я був на спікерських, американських, люди ділилися своїм жахливим досвідом, там, де батьки у всіх трьох інвентаризаціях, а не в двох. Мені трошки більше пощастило, у мене в двох. Коротше, ви бачите, мене я такий трошки не маленький дядя, а так от батько в мене трошки побільше, ніж я. Він такий, так сказати, авторитарного типу такий керівник великий, і такий у нас в родині був алкототалітарізм, такий нормальний. Було насильство, було, все було. І фізичне, і психологічне, психологічно значно більше. Коли я великий, здоровий, і я сухий алкоголік, мені не треба робити вам фізичне насильство. Я можу зробити таке моральне насильство, що і фізичного не буде потрібно. Ось. І один з елементів хвороби, з яким в родині мені з цим доводиться працювати і в родинних стосунках, і на роботі. Це важлива річ, я не хочу її пропустити. Наприклад, про сім'ю згодом, розділ 9, 96 сторінка українського тексту. Лікар сказав нам, роки життя з алкоголем, припинення пиття є лише першим кроком у виході з дуже напруженого і ненормального стану. В чому фішка мого алкоголізму? Я, як алкоголік, який не одужує, я генерую напружений і ненормальний стан. Мій стан – це напруга. Тобто фішка моєї хвороби психологічно – це напруга. Це те, що описується у нас, доктор Сілкорт описує сухого алкоголіка в передумові до книги «Думка лікаря», «Беспокойство, раздражение, недовлетворенность». Це неспокій, роздратування і невдоволеність. Насправді алкоголізм – це оце. А те, що я отак бухаю і те, що я витворяю в цьому стані, це моя спроба позбавитися цього. Я як алкоголік, я п'ю не для того, для чого п'ють інші люди. Я п'ю для того, щоб зняти оцю напругу і зупинити оце пекло, яке відбувається в мені. Тобто, в мене ж як у алкоголіка є три проблеми. Перша – втрата контролю, я п'ю, я не можу зупинитись. Друге – втрата вибору, тобто я п'ю зненацька. Я п'ю тоді, коли я пити не збирався взагалі, навпаки збирався не пити. Тобто я цим, на жаль, не керую. І третє, головне, з чим стикається моя родина, це оцей дикий напружений стан, який складається з оцих трьох чинників. І тобто на сьогоднішній день я розумію, що моя головна робота, і це, мабуть, можливо, головне, для чого я сюди приперся, і чим я з вами можу поділитися, мені для того, щоб відбувалося зцілення, знімалась оця напруга, яку моя хвороба в мені генерує, мені потрібно дуже ретельно на щоденній основі практикувати кроки для того, щоб кроки, 12 кроків, наша програма одужання. Оце на ваших очах я одужую. Знаєте, яким чином я одужую? Я на це не реагую. Знаєте, як би я зараз відреагував? Показати вам, як я хочу відреагувати. Слушай, виключи нахер це дерьмо, воно мені мішає говорити. Оце, так. Да. Оце я не одужую. Оце те, що у мене насправді у серці і в голові. Але в чому полягає моє одужання? Моє одужання полягає в тому, що я не роблю з вами те, що я хочу з вами зробити. Я намагаюся не розмовляти з вами так, як я хочу з вами розмовляти. Я намагаюся пильнувати той момент, коли не спричиняти вам страждання. Тому що я егоцентрик, да? Глава
Ну і відносини сім'ї починаються в того, що там іде розмова про те, що успішне, значить, там одужання, пу-пу-пу, процес зменшення егоїзму в стосунках. Що значить процес, що таке егоїзм в стосунках? Ви всі маєте робити так, як я хочу. Якщо ти стоїш у мене на шляху, якщо ти мені заважаєш, я з тобою зараз розберусь. Розберуся з тобою двома шляхами. Якщо я більший, фізично сильніший, якщо в мене є влада і ричаги впливу, ти можеш не сумніватись, я дуже швидко їх включу. Якщо ти сильніший за мене, багатший, заможній, я буду мутіти, маніпулювати, лизати тобі сраку, але все одно, коротше, я буду йти до своєї теми. Це нездорові, нещирі, ненормальні стосунки. Моя проблема полягає в тому, що скільки я не одужую, я все одно, оцей чорт, який сидить в мені, він досі сидить в мені. Він нікуди не дівся. Він зменшився, він став слабкіший. Моя робота по кроках – це, якщо ми, наприклад, застосуємо таку аналогію, що алкоголізм – це така типа онкологія душі, да? Тобто це оця егоїзм, егоцентризм, совілля – це така типа пухлина, да? Пухлина. А що робить кроки? Кроки – це як лучова терапія, це як хіміотерапія. От в мене зараз один брат по одужанню зараз проходить дуже важку декілька сеансів, цього страшного процесу він проходить. Він тверезий, в Німеччині зараз мого брата по одужанню лікують з моєю домашньою групою. Ну, і оце іде вплив, і пухлина зменшується. Тобто процес мого одужання, він полягає в тому, що я оцю лучову терапію в сьогоднішній день на постійній основі я маю її практикувати. Якщо я її не буду практикувати, я буду нещасний. А чому я буду нещасний? По-перше, алкоголізм – це оцей внутрішній біль, напруга. І, по-перше, зле мені, а по-друге, коли мені зле, я автоматично роблю зле вам. В мене бувають такі стани, коли я не хочу цього робити. Останній в мене такий зрив, ви не повірите, був позавчора. Я дуже сильно емоційно зірвався на своїх підлеглих на роботі. Я ненавиджу себе за це. Я цим не пишаюся. Я роблю абсолютно все, щоб цього не було. В якийсь певний момент, коли я нарешті зрозумів, і коли нарешті я почав бачити сльози на очах тих людей, яких я ображаю, коли я почав відчувати їхній біль від того, що я веду себе так, як зі мною вів мій батько, як зі мною вели мої керівники в бізнесі, і я казав, я ніколи в житті не буду пити так, як батько, я ніколи в житті не буду так ображати, принижувати і спричиняти біль тим, хто слабший за мене і тим, хто від мене залежить. Я це ненавидив в людях. Але коли доля чи Господь Бог привело мене і поставили мене на ту позицію, коли в мене з'явилась така можливість, перше, що я почав робити, це я почав робити абсолютно з іншими людьми те саме, за що я ненавидів інших. І я був у повному, ви знаєте, я абсолютно не розумів, чому я це роблю. Я це ненавиджу, я не хочу. У мене, знаєте, так як у нас написано в главі звернення до агностиків, я прочитаю, це дуже важливо. Агностики, вибачте, я не дуже добре... Я взагалі з Луганська, мені важко українською мовою, але ми будемо українською мовою, бо це духовний рост. Робити те, чого я не хочу робити, робити те, чого мені незручно. Мені дуже це все незручно, я це все ненавиджу, але я це роблю. Значить, знаєте, така є фраза, тут дуже я її дуже люблю. Це третій крок, Боже, що ж я український та влила. Одну хвилину, це важливо. Потерпіть, вам ще 40 хвилин мене терпіти, вже потерпіть чуть-чуть.
Я в російській книзі дуже добре орієнтуюся, в цій ще не дуже. Коротше, що тут у нас написано? Багато з нас мали достатньо моральних і філософських переконань, але ми не могли жити з ними, як би ми цього не бажали. От ще такий є прикол в мене, як у алкоголіка. Ну, і це в багатьох я розмовляв з хлопцями, з якими ми працювали по кроках, разом йшли, кому Господь дав мені можливість допомогти, що оця ділема алкоголіка про те, що я-то сам себе вважаю класним, ровним пацаном, у мене є ідеали, я читав книжки, я, типа, хороший, я, типа, Брюс Вілліс, я, типа, за благо всіх живих створінь. Але при цьому я веду себе абсолютно протилежним чином. І я не можу зрозуміти, як це, ну, що з цим фак робить. І що я зрозумів, що мені, дякуючи спонсору, що я про це зрозумів, що ця вся тема, вона не працює на рівні емоцій, думок, якихось побажань. Це взагалі не має значення, в що я вірю, які в мене цінності, що я там почитав, кого я поважаю. Якщо я це ж якісь там цяцькі релігійні я на себе поначіпляв, це все взагалі не має ніякого значення, а працює тільки дії. Хто я такий, це тільки те, як я роблю. А ще я зрозумів таку штуку, що якщо я умну книжечку прочитав, чи гарного спікера послухав, то на мою поведінку це ніяк не відображається. Я можу це все говорити, те-те-те, а потім вийти і розбити головою своєї дружини двері в шкафу, як я це робив. 11-й крок, я стою, Боже, наповни мене, там, 3-й крок, всі діла, там, пожалуйста, отак, духовна література, медитація, все там, короче, а дружина в коридорі збирає дітей в школу, там іде бійка, та не хоче одіватися, та це є, та те є, і в дружини там щось вона, на неї падає планка, вона там тягне щось, дитину макать головою в унітаз. А я ж рицар цей, святий Георгій, який дракона, це саме, я виходжу, в мене дружина вдвічі менше за мене. Я виходжу, перепрошую, беру її за ухо і головою об стіну, тому що вона ображає мою дитину. І це відбувається через, та навіть не хвилину, 40 секунд. Я встаю з колін, відкриваю двері, виходжу в коридор. А потім тиждень я ходжу і дивлюсь, де б мені повісити вірьовку, де б мені повіситись, тому що я не розумію, чому Господь не позбавляє мене дефекту характеру обіжати інших людей. Яким чином 40 секунд? Я ж тільки що стояв, тебе просив молитву 7-го кроку. Позбав мене дефекту характеру обіжати других людей. Зроби мене не таким агресивним, як я є. Ну і розумієте, важко одужувати в анонімних алкоголіках, коли тобі не пояснили, як працює шостий, сьомий крок. Коли тобі не пояснили, що тобі треба робити в шостому кроці. Чому важливо мати чіткого спонсора? Чому важливо дуже ретельно працювати по програмі? Що це мені дає? Менше нещастя, менше проблем, менше страждань. Це мій шанс не сісти в тюрму. Це мій шанс не сісти в тюрьму. І це мій. Знаєте, одна з перших речей, які я зрозумів в анонімних алкоголіках, що мій головний бізнес в одужанні. Це все, звісно, красиві слова про допомогу іншим. Про от це от все. Це класно, але мій бізнес в родині і взагалі в соціальних стосунках є такий вислів: спочатку відвернись від зла, а потім роби добро. Хто з вас дивився серіал «Ігри престолів»? Хтось дивився? Книжку читали, да? Пам'ятаєте, там був такий чувак Ходор, такий великий, здоровий, який казав одне слово «Ходор, Ходор, Ходор». Ви пам'ятаєте ту серію, коли пояснюється, що він так, як він таким став? Він, коротше, тримав двері, через які в цей світ лізли страшні чорти і зомбі вбивати всі живе. Так от я на сьогоднішній день розумію, що моє головне завдання – це бути оцим ходором, який тримає отут у своєму серці двері, через які у цей світ не будуть лізти чорти, з яких я на 97% состаю, вибачте, я не пам'ятаю українське слово, складаюсь. Да.
їх 17 років тверезості, їх менше не стало. Ну, їх трошки менше стало. Вони стали слабкіші. Вони там десь, коротше, але вони там сидять. І я на сьогоднішній день розумію, що вони там будуть сидіти. Як це? Остаточне одужання від алкоголізму – це медична довідка про мою фізичну смерть. Це єдиний варіант, ну, при якому как би, ви всі можете, як це, піонерам, героям дають посмертно. Ось, поки я живий, чорти живі. Поки вони живі, всі в небезпеці. Я в небезпеці, ви в небезпеці. Люди не розуміють, на жаль, природу алкоголізму. От би такий плеєрочок ізобрелі, щоб, знаєте, там люди, які не розуміють, що такі алкоголіки. Щоб можна було людина, яка не розуміє, хто такий алкоголік, посидіти, наприклад, такого, як мене, який буде мовчати і приязно улибатися. І включіть йому, щоб він послухав, що я про нього думаю. Що насправді отам внутрі? Ну, хороша новина полягає в тому, що у мене є програма, у мене є Бог, у мене є потужний спонсор, у мене є досвід інших людей, які йдуть переді мною, які безкоштовно, і це дуже важливо, щось в останній час я бачу, це перестали цінувати в анонімних алкоголіках. Що ваш спонсор з вами працює безкоштовно? Він не бере з вас бабло. Він витрачає свій час, який стоїть, ну, нормального бабла. Щось я бачу, почали втрачати повагу і розуміння цього факту. Люди в анонімних алкоголіках. Як в тому мультикі «Празник непослушання», коли одного разу спонсор закрили, хтось сказав, ага, да, іди сам. Це страшно. Це як доктор тебе викине з кабінету. Іди. Но ми не про це. Ми про родину. Я трошки, перепрошую, трошки ми занурилися у перший крок, щоб оце головне завдання. Зменшення оцієї емоційної напруги. Ну, безперечно, що зменшує оцю емоційну напругу? Що я роблю? По-перше, ну, це інтенсивна робота по кроках, це має бути прочищення інвентаризації, це я маю практикувати дуже потужно шостий, сьомий крок. Шостий крок – це взагалі, з моєї точки зору, це взагалі головний крок у побудові нових взаємовідносин з людьми. Шостий крок полягає у тому, що я зустрічаю Бога на півдорозі. Тобто я, суть його полягає в тому, що я, благаючи Бога про допомогу і підтримку, не роблю з вами те, що я хочу з вами робити. Я, шостий крок – це робити протилежні речі, які я хочу робити. Жити на основі духовного, як я, третій крок, я це є російською, і життя основалося на, як я живу, керуючись духовними принципами. Моя поведінка має відповідати духовному принципу. Нельзя обіжати людину, яка слабкіша за мене, хоч вона й дурна. І робить не те, що треба, і не те, що як мені кажеться. З нею треба розмовляти ввічливо, спокійно. Бо воно і так мале, дурне, слабе, і воно ще, якщо я починаю з ним ще отак говорити, як я зазвичай з людьми говорю, воно починає отак взагалі складуватися, в нього взагалі там все, коротше, тухне. Як колись в мене було, коли зі мною так розмовляли. І взагалі, от це от. Зараз ми все вирішимо, зараз все буде добре, давай спокійненько сядемо зараз, що не виходить. Ага, добре, там дитина, підлеги, все, все, давай, все, для того, щоб я мог отак зробити, у мене оця тиша має бути внутрі. Якщо в мене її нема, а в мене її майже ніколи нема. Тому чому основний інструмент? Спочатку мені треба привести себе, щоб я був спокійний, спокійний. Це дуже головне. Чому я роками веду спеціальну медитативну групу? Для того це допомагає мені практикувати регулярну медитацію, це допомагає мені самому залишатися спокійним. А коли я спокійний, вам зі мною краще, мені з собою краще, всім краще від того, що я спокійний. Просто так спокійний я не стану, ніхто мене не зробить спокійним. Мій емоційний стан – це моя відповідальність. Моя відповідальність, нічия. Ви не зобов'язані робити мене, це третій крок. Ви не зобов'язані робити мені хорошо. Як каже мій спонсор в анонімних алкоголіках, мене навчили на вас не реагувати.
Як каже мій спонсор, люди будуть продовжувати вести себе так, як вони себе ведуть. Вони будуть це продовжувати. Вони будуть продовжувати вас бісити. Вони будуть продовжувати там робити те все, що вони роблять. Єдине, що ви з цим можете зробити, яка свобода. Да? Це не бути оцією людиною, яку от гачок і, вибачте, українська, коли крючок кидають, петелька смикають. Ви будете кидати в мене з крючки вашої, ну як, це ж поняття, це ж в мене галюцинація, да? Що ви себе маєте вести якимось чином, як мені треба. Ну це я граю роль Бога. Я чогось вирішив, що ви всі маєте вести себе так, як, щоб мені подобалося, щоб мені було нормально. Правильно? Правильно. Це чия проблема, що я так думаю? Моя? Моя. Я нічого не можу зробити з тим, з вашою поведінкою. Я нічого не можу зробити з поведінкою батька, який там 70 років привів собі нову там тьолку на 30 років молодше за неї. Я нічого не можу зробити з поведінкою там колишньої дружини, яка, блін, просирає всі аліменти, які їй плачу. Я нічого не можу зробити, по великому рахунку, самий страшний мій досвід, у мене в середньої дочки анорексія. Рост 167 сантиметрів. Хто всі знає, що таке анорексія? Це, коротше, така тема, коли сам себе Бухенвальд. Коли наркотиком є не жрать, голодування. Коли вона блює своїми кишками мене на руки і просто помирає в мене на руках. Коли з'ясовується, що вона випиває, блін, 600 мл пікалаксу, це слабітельне, да? Такому, як я, треба 24 краплі, щоб з толчка не злазити добу. Вона за день всаджує 3 банки. Ну це героїн, блін. Що в неї вбити, я нічого не можу з цим зробити. І вони будуть продовжувати це робити. А що мені треба? Мені треба зберегти свою тверезість. Мені треба зберігати спокій. Як це? Keep calm and carry on, як британці писали під час Другої світової війни. Зберігати спокій і продовжувати. Вони будуть всю цю... Зараз був духовний рост, я не сказав, що саме. Зараз була пауза. Це я матюкаюсь про себе. Все, я закончив матюкатися про себе. Дякую, що ви цього не почули. Дякую, Боже, що ти дав мені не матеріться в присутствії сестер Заланону. Вони будуть, коротше, все це робити. Тільки Господь Бог, свята програма 12 кроків і моя наполеглива практика її щоденно може мене від цього дурдому захистити. І тільки це все може захистити вас від мене, який дуже не згоден з тим, як ви живете. Просто от ви собі не уявляєте, наскільки з вами важко взагалі. Ну це не мені з вами важко, це мені моя голова, мій егоцентризм розказує. Насамперед, все, насправді, дуже хороша новина полягає в тому, що насправді мене настільки мало в вашому житті, я настільки неважлива взагалі істота, от в принципі, взагалі, це одна з самих речей, яка дала мені максимальну свободу. Розуміння того, що мене майже нема. Це так класно, коли з'ясували, що всім на мене насрать, я нікому не потрібен. Моя думка нікого не цікавить! Нікого взагалі не цікавить, що я там, я пишу в Фейсбук і пост по поводу. Камон, дядя, попустіть, хто читає твій Фейсбук. Що ти говорити, ти нікому не потрібен, тебе нема вообще. Тобі завтра виключив Фейсбук, блін, і, ну, тебе буде боятися тільки дворні, коли ти будеш мусорне відро виносити, і все. І це дуже класно, це свобода, це велике полегшення, це зцілення від его. В родині таке саме. Відомий кацапський письменник Віктор Олегович Пелевін в одній з своїх книжок про у нього така чудова книжка. Зараз буде головний принцип існування в родині, який я практикую, це мій досвід. У нього є така, називається «Священна книга оборотня» по-русски. Там про лисичку оборотня, яку дуже красиве китайське ім'я, Ахулі її звали. Це китайське ім'я, ліса А перекладається, Ахулі. Ось. Вона була проститутка, вона так собі на життя заробляла. Взагалі вона практикувала щось типу 12 років анонімних алкоголіків. Вона була проститутка, яка духовно росла. Ну це як я, в принципі, тільки ліса. Ось. І там в нього є такий
взагалі духовна максима, яка, ну, я, якоюсь я стараюсь керуватись у співвідносинах з моїми близькими. Вона сказала так, мені від людей, крім любові і денег, взагалі нічого не потрібно. Точка. Якщо це розвернути, а в, про сім'ю згодом, да, написано ось таке. Хіба він підсвідомо намагається побачити, що він може взяти від сімейного життя скоріше, ніж дати йому? Що мені треба було зрозуміти про свою сім'ю? Що вони хочуть любові і денег? Все. Тобто вся моя, всі мої нові відносини в сім'ї побудовані на тому, що я намагаюся робити дві речі. Дати йому це. І все. Отак от, якщо ви сядете і з вашою дружиною поговорите, ви, ну, через певний момент ви зрозумієте, що після всього того, всіх тих терабайт інформації, які вона вам розкаже, якщо це все звести до XY, це любов плюс бабло равно я твоя жена. Все! Власне, оце те, що я намагаюся практикувати. В родинних, значить, якщо ми зараз швиденько пробіжимося, оскільки там, о, вже скоро закінчиться, не переживайте. Значить, фінансовий момент. Дуже важлива тема. Значить, ні про які взагалі нормальні стосунки в родині не може йти мова, поки я не закрив 9-й крок. Причому 9-й крок, він складається з двох моментів. По-перше, я певним чином сідаю, і ми в родині ми розмовляємо. Прямо у нас же в книзі написано, там прямо написано, як ми 9-й крок робимо в родині. Там вообще, це мені коли це спонсор показав, я вообще прозрів. Зараз, одна хвилиночка, я зараз вам це найду, бо це дуже важливо. Бо вже всього цього не буде. Сейчас конструктивная инвентаризация. Так, сейчас. Десятый круг. О! Так, попереду довгий період відбудови. Ми мусимо взяти на себе ініціативу. Це 9-й крок про родину. Жалібного бурмотіння про те, що ми шкодуємо, буде замало. Нікому не потрібні мої вибачення. Взагалі, всі отак от нажерлися моїми вибаченнями. Мені сказав спонсор, щоб я від тебе ніколи не чув слово «пробач». Тобі заборонено казати це слово. Ізвініте. Все, ти не маєш взагалі це говорити, взагалі ніколи це слово. Ти втратив право говорити слово «ізвініте». Шкодуємо, буде замало. Ми повинні сісти з родиною, о, і відверто проаналізувати минуле, як воно бачиться нам тепер. Але це треба дуже робити, дуже обережно. Це там зі спонсором треба, коротше, сідати і готувати 9-й крок в родині. Ми зазвичай, ми готуємось так нормально з пацанами. Це треба підготуватися, це має бути, щоб це працювало. Не те, що я був тобі хреновим мужем, і звіні, що я можу зробити поки. І що? А ні що? Тобто це серйозна тема, і цю дев'ятку ми треба готуватись. І як мені пояснив спонсор, по-перше, мені треба це проаналізувати, мені це треба побачити, що я наробив, що я робив з дружиною, що я робив з дітьми, що я робив з батьками. Нам треба сісти і це проговорити. І як сказав мені мій спонсор, що зцілення відносин відбувається в той момент, коли як я повертаю людям відчуття безпеки. Що я їм розказую, що я нарешті зрозумів, що я з ними робив. І що вони чують, що я це з ними робив. І що я прям не то, що я по бумажці розказав. І в цей момент мені треба що їм повернути? Безпеку. Стабільність. Оце головне. Ось. Значить, оцей момент. Понятне діло закрити все бабло. Всі там пропиті сережки, кукулончики, всі вкрадені гроші, сумочки, все. Це понятно, але другий момент, 9-й крок, як вони кажуть, американці кажуть в американську «living a man», тобто корабль має змінити свій шлях, тобто інший курс корабля. Мені потрібно і зжити іншим чином. Як мені жити, чітко написано, це інструкція, це технічна інструкція. Як мені краще жити, щоб у мене не було проблем? Першу чергу.
раз уж я такий сильний егоїст, бо я ще не розумію, як, що я створюю сам свої проблеми. І що коли я нормально з вами поводжусь, в мене проблеми і страждань менше. А потім ще з'ясується, що і бабла більше, і секс чаще, і краще. Але це тільки мені треба в анонімні алкоголіки було попасть, щоб це зрозуміти. Тому що я алкоголік, і так, просто так, я цього не розумію. Тому що я розумію, що во всьому, сука, винні ви. Це ж понятне діло. Ну, як ви це не розумієте? Саме страшна і огідна річ, якось між другим і третім дурдомом, я якось вивели в своїй родині, я там в якихось істерики щось там розносив хату черговий раз, і я кричав своїй дружині, своїм дітям: «Якщо ви не можете зробити мене щасливим, то хоча б не робіть мене нещасним!» Це все, що вам треба знати про те, як алкоголік думає про, взагалі про всіх. А потім, коли я вже, через певний час, коли я пригадав цей епізод, і оце квінтесенція мого егоцентризму. Тобто, це ви всі повинні мені робити дуже хорошу життя. Це ваша відповідальність. Камон, ну, поїхали. Ви цього не робите, ви що? Зараз я вам... Зараз ми все узнаємо, по чому ведеться рубероїд. Оце треба припинити. Мені потрібно практикувати. Мені потрібно було читати книжки про те, як себе поводить батько, бо я не знав, як бути батьком. Мені потрібно було там спілкуватися. Дуже важлива тема. Ще оце я дуже хочу, там, що там у нас уже. Зараз я дуже швиденько зараз пробіжусь по таким поінтам, які важливі. Мій спонсор мені сказав, анонімні алкоголіки, вони придумані для одної єдиної речі. Для того, щоб видрати алкоголіка з пазурів та щелеп, обсесії, компульсії, тяги і одержимості. Для всього іншого існує все інше. Анонімні алкоголіки – це не приватна, це не безкоштовна соціальна служба, психологічний центр. Спонсор вам не безплатний психіатр, і мені не безплатний психотерапевт. Я не знаю, як тобі будувати відносини з твоєю родиною, з твоєю дружиною. Я що? Брачний психолог? Камон! Я можу тобі розказати свій досвід, я можу розказати, які духовні принципи взагалі людської поведінки мені сказали. А для всього іншого існують все інше. Існують психологи, існують там отакі чудові заклади, існують професіонали, до яких я можу звернутися, є література, люди, які досліджують. Мені дуже треба було всього вивчити. Про жінок, про дітей, про стосунки, про все це. Бо я нічого не знав, я виріс, слухайте, я, блін, та саме, я виріс в хворій родині і бухаю... Господі, з 13 років. Воно ж не може взятись не звідки. Це все треба почитати, з'ясувати, піти, подивитися, як це взагалі нормальних людей. Я дуже часто ходив і заглядав, як живуть нормальні люди. Просто що вони роблять? Поведінка. Я алкоголік, я з другої планети. Для того, що для нормальних людей це нормальна поведінка, у мене просто взагалі нема зеленого поняття про це. У мене нема такого досвіду. Ви що, серйозно? Ти що своїй дружині пів зарплати віддаєш? Ти що, прикалуєшся? Що в натурі так вони роблять? Фігася. Не чесно? Ну я вам кажу щиро, як воно було. Мауглі повертається від вовків в село. В селі огняний цвіток і другі закони. Трошки їх треба вивчити. Мені було. Я сподіваюся, що тут сидять люди, які менш травмовані алкоголізмом, ніж я. Але, ну, такий у вас сьогодні спікер. Інша поведінка. Дев'ятий крок я сказав. Практика шостого кроку, тобто стримувати всі свої пориви, вам тут, коротше, все зараз швидко об'ясніть. Оце бути спокійним кожен ранок. 11-й крок у мене починається з того, що я стою на колінах перед Богом і прошу: Боже, дай мені сили сьогодні, щоб я не пив, дай мені сили бути спокійним, доброзичливим, уважним до інших людей. Я прошу в нього на це сили, тому що в мене в самого цього всього нема. Мій організм не виділяє спокій, доброзичливе до вас ставлення, щоб я був ввічливий і щоб я про вас піклувався.
І щоб, Боже, дай мені зробити так, щоб я більше думав про інших людей, ніж про самого себе. І чим я кому тут допомогти. Я прошу у Бога на це сили. Це мій наче мій спонсор. Я маю на це просити сили. Це сьомий крок, це смиріння. Чому? Бо я покірно, українською, вибачте, розумію, що ну так сталося, що мій організм цього не виробляє. В нього цього нема. Але ви в цьому, ви потребуєте в тому, щоб я отак з вами себе поводив, як написано в духовних принципах. І не важливо, що там мені розказує моя голова, і не важливо, що я відчуваю поводу вас. Я маю себе певним чином до вас вести. І коли я буду так з вами поводитись, вам буде зі мною хорошо. А якщо вам буде зі мною хорошо, то і мені буде хорошо. Тому що хвороба алкоголізм – це про те, що в мене тепло, оце тепло, оце життєдайне тепло, яке існує поміж людьми, яке головна цінність цього життя в мене, в організмі, тільки тоді, коли я частина системи. Отут Бог, отут ви, а посередині я. І я роблю так, щоб Бог через мене прийшов до вас. І це головна фішка анонімних алкоголіків. Щоб я був провод, по якому ви отримаєте електричний струм від Бога. І це сама класна позиція в житті для мене. Сама хороша. Я собі краще всього почуваю. У мене саме лучше життя, коли я так працюю. Це просто експериментальне. Мені це подобається. Знаєте, мені подобається, знаєте, що мені анонімні алкоголіки? Мене в анонімних алкоголіках я зрозумів, що я не люблю страждати. Є така штука, знаєте, ми можемо з вами бути не погоджуватись про там кояка вища сила, на якій мові тут треба розмовляти, які тут можуть бути стаканчики, які бути все це. Але всі ми, знаєте, що нас всіх тут в кімнаті об'єднує одне. Ми всі знаємо, що таке біль. Є тут люди, які не знають, що таке сильна біль. Тут сидять люди, які знають, що таке біль, і знають, що таке страждання. Ось. І я думаю, що всі зі мною погодяться, що коли вам дуже больно і коли дуже сильно страждаєте, ви думаєте тільки про одне. Як би це закінчилось поскоріше. І ніколи до вас більше не приходило. І це те, що нас усіх об'єднує. Аланонівців, еївців, дітей, людей, які стикаються, професіоналів, які ми вітаємо і дякуємо, що ви до нас приєдналися на цій невеличкій зустрічі. І головний бізнес, головний наш бізнес, мій бізнес, не перепрошую, може у вас інший бізнес. Я зрозумів, що мій бізнес – це применшення, от все, що я можу зробити для вас, це зробити так, щоб в вашому житті було якомога менше страждань. Ну і головна історія, що перш за все ви не страдали через мене. І коли у мене, знаєте, благодійністю ми займаємося, це закон бізнесу, да, благодійністю ми займаємося з прибутків. Тобто мені спочатку треба, щоб я перестав бути банкротом по відношенню до вас в усіх сферах. Да? І спілкування, і фінанси, і піклування, і все, щоб ми вирівнялись. Да? Щоб нарешті вам було спокійно зі мною. А потім вже, коротше, ми будемо робити так, щоб було краще. 7 хвилин у мене залишилось, да? Я хочу закінчити про родину одну історію. Я зовсім по-іншому збирався будувати цей виступ. Но одну історію я розкажу про батьків. Моя мама помирала 2 роки тому, це був квітень 20-го року, тільки-тільки почалась ковід, епідемія. Моя мама дуже жахливо помирала від онкології, в неї була меланома, це рак шкіри. Меланома, вона на сьогоднішній день, це онкологія, яка не лікується, це рак шкіри, на шкірі такі пухлини на шкіру, у мами були отут на шиї, була пухлина розміром з гандбольний м'яч, вона така, як 2 моїх кулаки була. Вона, у нас була дуже крута тетя,
вона відмовилась, там, ми там щось там бігали, продавали квартири, ми тобі щось зробили, вона сказала, ні, я запрещаю вам це робити. Не треба, я втомилася. Я 65 років прожила з вами уродами, я хочу спокійно піти. Вона мені сказала, син, я хочу, щоб мені було не больно. Ти можеш мені це зробити? Не треба мене лічити. Зроби мені красиве обезболювання. Мама, я ж у тебе наркоман. Я ж у тебе не знайду хорошого обезболювання. Це єдиний раз, коли я був в житті корисний як наркоман. Я знайшов хороше обезболювання. Ми з батьком кожен день протягом 3 місяців мама не захотіла їхати в лікарню, мама хотіла помирати вдома. І ми з батьком вдома, коротше, вдвох. Ну, я працював, ну, майже 3 місяці я працював санітаром в гнойній хірургії. Кожен день мені треба було обробляти пухлини, давати знеболювальниця, ось, тримати маму на руках, коли вона кричить. Ну, коли онкологія, там дуже сильні болі. І коли не заходить знеболювальне, а буває таке, що онкохворим не заходить морфінова група. Трамадоли от ці всі. Мені привезли з Америки американський трамадол контрабандою. Брати-наркомани, знаєш, що таке хороший американський трамадол. Це не наш трамадол. На нього не заходить, людина не сприймає. Треба було щось інше вирішувати. І тоді я стикнувся з... Ну, це смерть. Да, я бачив смерть, я віз в морг, в київський, тіло брата з мотузкою на шиї. І я, в принципі, мене люди помирали, але, знаєте, це був такий досвід. У мене 4 дітей, і я всі народжувались вдома, і 3 рази я приймав роди. Ну, всі діти вдома народжувалися. Тобто в мене є досвід, коли я приймав роди життя, а це був досвід, коли я приймав роди смерті. Оці 3 місяці, тільки завдяки тому, що я член анонімних алкоголіків, тільки завдяки тому, що мене навчили робити 11-й крок, тільки завдяки тому, і це дуже важливий момент, що я зробив повний 9-й крок своїй мамі. Вона померла у мене на руках, в прямому сенсі цього слова. Вона лежала отак на ліжку, і я, її останній видох був мені в обличчя. А я сидів, ми готувалися до вечірньої перев'язки, і коли вже стало зрозуміло, що мама уходить, я отримав деякі поради від людей, які мають сильну духовну практику в анонімних алкоголіках. Також я за порадою синьої книги звернувся до людей релігії, вони мені сказали, що робити, і я останні дні, коли мама була жива, я весь вільний час, я сидів біля неї і читав їй в голос і духовну літературу її релігії. Не, в мене інші там взгляди, але це не має ніякого значення в процесі. Було. Мені треба було зробити її так, як зробити. Ну, коротше, в мене мама померла прямо отак от я сидів, і отак от вона померла в потоці 11-го кроку. Я отак от прийняв її останній подих, він був мені прямо в обличчя. Я молився, якраз читав її ці псалми, все, і вона пішла. Самий потужний духовний досвід, який я отримав в своєму житті, це був саме цей момент. Нічого більш духовного і крутого в моєму житті не було. Ніколи я в житті не відчував таку взагалі потужну присутність вищої сили, як перебуваючи в цьому процесі. І ви знаєте, я дуже боявся смерті, в мене був дуже сильний страх смерті, в мене був дуже сильний страх, ну, якщо чесно, то передчасної смерті. Я дуже боявся, ну і досі насправді боюсь померти, не зробивши там певні речі. Але завдяки тому, що
Я не це розумію, це дуже важко ці духовні штуки пояснювати мовою, яка не моя рідна, якою я не дуже добре володію, перепрошую. Але зцілені родинні відносини, тобто, знаєте, от ми алкоголіки, нам кажуть, що у нас низька самооцінка, да? Ну, є така тема, алкоголіки, ми до себе погано ставимося. Я до себе дуже погано ставився, я себе ненавидів, і в мене були дуже погані стосунки зі мною. Знаєте чому, я зрозумів? Тому що я нічого нормального не зробив. Ну, яка в мене, моя самооцінка, це те, що я, ну, от я роблю якісь нормальні речі. Якщо я роблю нормальні речі, ну, як вартість долара, якщо долар, економіка за ним стає нормальна, то долар дорогий, а гривна дешева, чому? Ну, тому що за ним стоїть галіма економіка. І яким чином я можу повернути себе оце чувство собственного достоїнства, яке ми молимо в четвертому кроці? Тільки коли я роблю нормальні пацанячі і чоловічі речі. Тільки коли моя вартість, вона наповнена конкретними справами, конкретними закритими проектами. Конкретно от я можу сказати, що я відчуття, що я нормальний син, в мене з'явилось тільки тоді, коли я... Там от весь цей процес, я вклався на нього по максимуму, все, що я міг, все зробив. І я знав, що моя мама, вона уходила, що я сподіваюся, я точно, звичайно, нічого не знаю, але в мене є таке відчуття. З того моменту, як вона померла, знаєте, там всі знають почуття провини, всі знають, як у нас шкребе колись якогось образив і комусь щось погане зробив, як воно не дає жити. Оце закрите питання. Певний час ми до нього повертаємось. Так от я можу сказати, що моя матір, вона пішла, що у мене, ну коротше, нам було класно ці останні моменти, і зараз там, де вона, їй класно, тому що в неї, знаєте, я сам батько чотирьох дітей. Я не в захваті від своїх дітей, особливо від деяких з них, те, що вони виробляють. І я знаю, як це болить серце батька, коли ти бачиш, що твої діти, зараз був духовний рост, я не сказав те, що хотів сказати, що вони, коротше, ну, себе там негарним чином поводять і руйнують своє життя. Це страшна біль. У кого немає дітей, ну, а хто у кого є, той знає, що це таке. Коли ви дивитесь на вашу дитину і ви бачите весь цей, це пекло. Це саме страшна біль в житті, яка є. Ось, і, ну, я знаю, що моя матір пішла, що в неї цього не було. Тому що я зміг за допомогою вищої сили і анонімних алкоголіків, і програми 12 кроків, тільки завдяки тому, що я тут, я з вами, і я це практикую, я зміг подарувати цій людині максимально гарний, комфортний і найкращий перехід у інший світ, і що вона уходила. У неї один син повісився, але вона уходила, і вона знала, що її другий син, я собі навіть чек-ліст собі писав, що її другий син нормальний чувак. Нормальний чувак. Не супер, ну просто нормальна людина. І нам було разом офігенно. Дякую, що ви мене послухали. Нехай з вами перебуває сила. У нас задоволення, я в заході доброго дня. Я, ну, по-перше, дуже складно виступати з такого фантастичного доповідача. Щиро дякую вам за таку, за предельну щирість, за вишукану мову і за дуже глибокий аналіз. Щиро дякую. Я не вперше в гостях на цих ваших зустрічах, і щоразу я відчуваю себе, я взагалі та людина, яка дуже добре до себе ставиться, я себе завжди вважаю дуже, дуже правильною і хорошою. І коли я приходжу сюди, я завжди себе відчуваю дуже безтолковою, маленькою і, ну, нікчемною, порівняно з людьми, які, ну, щодня проходять такий шлях, щоденну боротьбу. Я вклоняюсь щиро вам. Кілька слів про те, як сім'я
мене просили підготувати. Теорії у мене нема, практики, у мене є теорія, і тому я буду спиратися на вашу практику. Кілька слів про те, як сім'я взагалі може допомагати або заважати людині, яка стала на шлях зцілення. І то, щоб бути короткою, я не буду. Я думаю, що ви всі це знаєте набагато краще мене, і моя задача сьогодні не розповісти вам щось нове, а просто систематизувати за вашою допомогою і актуалізувати ці знання ваші. І так, перше, що найчастіше, до чого прибігають співзалежні, це контроль. Ви знаєте це, да? І от дякую Олександру, він розказував про такі речі, що ці люди не повинні себе вести так, як ми хочемо, так, як ми очікуємо від них. Ми стали на шлях зцілення, але да, вони нас підштовхували, вони нас дуже до цього вели, але це не значить, що вони зобов'язані вести себе так, як ми хочемо. І тут дуже важливо розділити відповідальність. Вони відповідають за свою поведінку, а за свою поведінку я відповідаю сам. І тому, коли вони мене провокують, це їхня відповідальність. А коли я ведуся на цю провокацію, це вже моя відповідальність. І казати, що це ви мене довели, ну це якби непосанячий підхід. І тому контроль, ну ви всі знаєте, що це таке. Це постоянне принюхування при заглядання в очі, перепитування, дзвінки впродовж дня. І ці люди мають право на цю поведінку. Чому? Тому що за час зловживання одного члена сім'ї їх психіка підірвана. Їх психіка підірвана, і про це дуже гарно розповілося Олександр, як це відбувається. Як? Максим. Максим? Мені здалося, Максим. Як це відбувається, він дуже так доходчиво розповів. І ці люди не зможуть так швидко перелаштуватися. І тому дуже важливо. Ну так я по відгуках знаю, люди кажуть зазвичай залежні, що десь півроку треба. Півроку треба, щоб прийшло, щоб людина та, яка поруч, впевнилася в тому, що вона може довіряти. Тому що навички довіри в неї нема. За весь час вашого зловживання у неї втратилася ця навичка довіряти. І тому контроль – це єдине, на що вона спроможна. Як терпляче до цього ставитися? Ну, отак, духовний рост, як розказував Максим. Хочеться вестися на провокацію, а не вестися. Друга помилка – це сверхзабота російською, українською, надпіклування. Надпіклування, ви теж знаєте, як це виходить. Так солоденько, так наче на тобі то, на собі сьо. І так наче, як до дитини, да? Як до хворого починається таке запобігання скрізь. Є такий вираз, діти кажуть, зад на поворотах заносить. Оце так буває, що прям це. І ця слащавость так само діє як провокація і так само вибішує. Друге – звинувачення. Звинувачення – це людина близька, співзалежна. Да? Вона думає, о, нарешті ти зрозумів, що ти був не правий, а я був правий. І зараз ти повинен мені все це компенсувати. Ти ж стільки років з мене знущався, я тобі казав, що ти з мене знущаєшся. Ти не вірив, а тепер же ж ти розумієш. Ну давай. І вже потирає ручки, що давай ти зараз мені будеш компенсувати. А ще у людини нема ще цього, от ми чули, як Максим розповідає, ще не то, що тут з собою впоратися, да? Тут себе б якось цей внутрішній покой обрісти, а тут ще треба і компенсувати. І оця програма якраз прекрасна «12 кроків», яка дуже мені взагалі подобається, я вважаю, що ця програма для будь-якої людини. Будь-яка людина завжди має проблеми по цих 12 кроках. І якби кожна людина по них пройшла, світ взагалі змінився би. Так от, добре, якщо людина дійшла до того кроку, де він вже починає компенсувати якісь, да, втрати людям. Але він може ще далеко-далеко до цього кроку не доходити, в нього ще сил нема внутрішніх. А вже ж близькі чекають, давайте. От, і ну ясно, що це цього не варто робити. Хоча і часто близьким досить хочеться цього. Третій вид саботажу це
Третій був звинувачення, четвертий. Високі соціальні вимоги. Тобто ми вже починаємо ставитися до людини зразу, як до здорової. І тут дві крайності. Одна – ставитися як до хворенького. Ой, ні, він не зможе. Ой, ні, не трогайте його, тому що він не хоче. Ой, ні, опікати і соломку скрізь стелити. А друга крайність – це, ну так все вже ж, ти ж вже не бухаєш, давай вперед. Чого ти досі не працюєш, чого ти досі то, чого ти сьо, чого ти, ну, ти ж вже ж нормальний. А те, що у людини ще йде процес цей, і ще йому далеко, до цього ще сили треба і треба, знову весь час повертаюся до прикладів, які розповідав Максим, що треба дуже великий шлях ще пройти до того, щоб стабілізувати себе і щоб могти щось спромогтися. П'ятий крок – це ігнорування. Тобто взагалі люди досить часто, ви знаєте, що співзалежні люди досить часто, не досить часто, а завжди мають якусь вигоду з того, що у них в сім'ї залежна людина. І досить часто це вони якби граються як з лялькою. Да? Прийшов п'яний, рассольчику подала, там, взуття зняла, в душ запхала, уложила, укрила, перевернула. Зранку бульйончику зварила, ну, тобто, є чим займатися, і жінка відчуває свою нужність. А тут раз, прийшов не п'яний, рассолу не хоче, розбувся сам, покупався сам. А що робить? Чим займатися? І вона починає тоді, їй не цікаво з ним, вона починає його ігнорувати. Вона починає, ну, так, якби, ну, взагалі непонятно, що за людина. Ну, не дає, вона не дає тих занять, до яких жінка звикла. Ну, це, я кажу так, найчастіше це жінка, але так буває і в зворотньому теж. Якщо, наприклад, от, недавно буквально був клієнт у мене, в нього жінка зловживає. І він, вона працює в ресторані, працює просто на кухні, а він працює в іншому ресторані, шеф-поваром. І вони обоє працюють по добах. Там, ну, ви знаєте, як ресторан, там вже ж нема такого, що з 9 до 6, там вже доба тут. І виходить так, що коли вона, наприклад, забухала, він свої дві зміни відпрацював 2 дні, а після цього виходить в її ресторан за неї на кухню. Да? Він там шеф-повар, а тут він просто на кухню виходить, там щось різати, посуд мити, ну таке. От. Потім вона дзвонить, забери дітей. Потім вона дзвонить, там, я тут нікакая, приїдь, забери мене. І постійно, тобто він займається, це його життя. А він така людина помагаюча. В нього свої, ясно, що з дитинства є якісь травми. І він людина, він дуже волонтер такий, активний зараз на ЗСУ працює досить. Такий все. І йому подобається рятувати людей, допомагати. І він знаходить себе в тому, що він цю жінку і її дітей двох, які не рідні йому діти, він з ними нянчиться, він їх забирає, одвозить, привозить, працює. І якщо вона перестане бухати, що він буде робити? Йому взагалі, ну, просто сумно стане. Сідайте, прошу. Проходьте. От. І тоді починається ігнорування. Тоді починається, ну, мені з тобою не цікаво, тому що нема чим займатися. Далі боротьба сил. Ще один із способів блокувати процес зцілення. Що таке боротьба сил? Це тоді, коли особливо, ну, у мене дуже багато прикладів якраз жіночих. Коли жінка, маючи чоловіка, який зловживає, а ми українки ще, ми ж всі або казачки, або чумачки. Тобто ми звикли до того, що чоловік поїхав на півроку за сіллю, через півроку повернувся, чи козак поїхав на війну, через півроку повернувся, стомлений. Ліг, ми подали, прийняли, там все, поки він вдома, ми там за ним ухажуємо. І поки він вдома, і поки його нема вдома, ми звикаємося робити самі. Ми звикаємо рішення приймати самі, дітей виховувати самі. І навіть коли чоловік вдома, то дитина не йде, не питає, мама, а як ти, папа, то є, як там літак влаштований, да? Як там зброя стріляє, літак літає, пароплав плаває. Він йде до мами з цими питаннями. Хоча це не мамські питання, це чоловічі питання. Але звички нема, тому що папа в плаванні.
ну, або десь дальнобойщик там, чи ще щось. Це, в принципі, алкоголізм – це той самий спосіб тікати від оцих всіх проблем. І жінка звикає, що їй нема, ну, якби, вона все може сама. Як одна недавно мені клієнтка сказала, я картоплю викопала, машину з СТО забрала, щось там, ці, шуроповерт зарядився, я мотузку собі повішала на дворі, щоб білизна сушилась. Вона все може сама. Для чого їй чоловік? І він спокійно собі бухав, і все у них було хорошо. А тепер він перестав бухати, і він хоче ж бути вже хазяїном в хаті. А їй не треба хазяїн, вона сама собі хазяїн. І виходить боротьба сил. І вона йому починає казати, що для чого ти мені? А він починає казати, ти без мене обходишся, для чого я тобі? І тут знову починається це. І виходить, що всім буде краще, якщо він піде знов і накатить. І буде хорошо, всі довольні, вона знов шуроповер зарядила і пішла працювати. Оце шостий пункт. Сьомий пункт. Нерозуміння одужання і нерозуміння того, що оці заходи зцілення, вони повинні бути. Це коли близькі починають тупо ревнувати. Ревнувати до групи, ревнувати до там, спонсорів, або наоборот, спонсорів ревнувати до їх, як це називається? Підспонсорні. Підспонсорні, так. Да. Тобто ти їм більше приділяєш уваги, ніж мені, і взагалі краще б ти бухав. Коротше, все заканчується тим. Тобто всі ці проблеми заканчуються тим, що коли ти бухав, то ти хоч була нормальна людина, з тобою хоч можна було про щось поговорити. А тепер взагалі непонятно, для чого це все, тому що тільки гірше все стало. І ясно, що, ну, що це спонукає людину до зловживання. І тут повторюю. Дякую, Максиму, за такі чудові слова. Вони не повинні себе вести так, як ми хочемо. Перше. Друге. Ми привчили їх до цієї поведінки своїми роками зловживання. І тому на сьогоднішній день вони спочатку повинні переконатися, що ми змінились, що нам вже можна довіряти, що ми вже стали інші. Спочатку. А потім тоді почнуть мінятися вони. А не так ми хочемо. Ви спочатку, як це називається, спочатку стулья, а потім гроші, да? Ви спочатку води в басейн наберіть, да? Потім я плавати буду. Ні, спочатку навчись плавати, а потім тобі воду напустять. От тут виходить так, що спочатку мені треба навчитися плавати серед цих людей, які ще не змінились. І вони ще навіть не вирішили мінятися, на відміну від мене. Це я прийняв рішення. Так, да, вони мене підштовхували до цього рішення. Вони мені товкли, що іди лічиться. Але вони не розраховували, що їм прийдеться щось в собі міняти. Вони ж думали, ти підеш, вилічишся, а вони будуть жити як раніше. А як раніше не виходить. І для того, щоб вони зрозуміли, що їм треба це рішення прийняти, треба не одну книжку прочитати, треба не одну бесіду провести, треба не раз, я вже стільки раз вас процитувала, дякую вам дуже за ваш виступ ще раз. Вас, да, да. От, і тому, якби, все зводиться з сім'єю, все зводиться до того, що треба брати на себе свою відповідальність. І віддавати людям їх відповідальність. Не перебирати. Дуже часто оця проблема з кордонами, з відповідальністю. Ми, по-перше, беремо на себе відповідальність за їх життя, коли ми там починаємо. Особливо, коли це діти, наприклад, або старенькі батьки. Да? Типа, надень шапку, там, не знаю, їж то не їж, то, туди йди, туди не йди. Ми порушуємо їх кордони, беремо на себе відповідальність за їх життя. Сразу йде автоматично процес, що кордони порушуються і в нашу сторону. Значить, вони тоді починають, ти мені повинна там гроші давати, чи там ти мені должна то, ти мені должна це. Тобто оці кордони відповідальності не треба совати. Вони відповідають за своє життя самі, ви відповідаєте за своє життя самі. І найкраще, що ми можемо зробити для своїх близьких, найбільше, що ми можемо для них зробити, це взяти на себе відповідальність за своє власне життя. І коли ми будемо відповідати за своє власне життя, тоді вони зможуть змінюватися. Тоді в них буде приклад, як це робити. Тоді в них буде шанс взяти на себе відповідальність за їхнє життя.
Інакше, доки ми будемо намагатися міняти їх, не міняючи себе, ну це все одно, що ми пішли до сусідів там посуд мити, чи я не знаю, борщ варити, а вдома не варено. От, тобто, але ми досить часто всі ми дуже любимо рішати чужі проблеми. Ми знаємо, як повинні жити, да, наші сусіди, наші діти, наші батьки, наше все. Для чого це робиться? А для того, щоб собі нічого не міняти. Як тільки ми починаємо чужими проблемами займатися, це вже зразу значить, ти косячиш у себе. Ти витрачаєш час не на своє, це не твій город, ти тут не садив, нема що збирати. От, тому, ще раз повертаюсь, основна задача – це розділити кордони відповідальності. Де чия відповідальність? Ну, в принципі, ще от хотіла такий дуже, коли готувалася, перечитала теж деякі там літературу, і говорилося про те, що така одна з помилок є, це ти висказування і ми висказування, так, коли ми говоримо, що це ти винуватий, так, замість, ну, я думаю, що ця теорію цю ви знаєте, що треба говорити про себе, так, я там засмучена твоєю поведінкою, а не ти козел. Досить часто жінки у нас в Україні, це просто наостанок уже такий приклад, досить часто жінки у нас в Україні зловживають ми висказуванням. І щодо дітей, і щодо чоловіків, і щодо будь-кого, оце ми. Значить, ну, те, що як мама приходить 15 років дитині, мама каже, ми не хочемо вчитися. Да? Серйозно? А ви що ще? Мама має взагалі вищу освіту. То чого? Що ви ще хочете? От, або там у нас болить живіт. Ну, коли мама про дитину, який рік каже, у нас болить живіт, або ми вкакались, ми покакали, то ну, це нормально. І ясно, хто покакав, тому що це нормально, що в такому віці у мами з дитиною симбіоз, і це нормально, що вона каже ми. Але якщо мама каже про 15-річну дитину, ми покакали, то це вже нікуди не лізе. А коли одна жінка сказала таку фразу, що я дуже довго не могла навіть налізти на голову, сказала, ми вже 3 роки, мені не допомагаємо. В смислі? Ну, отак от. Тобто, оце злиття, а от чого все? Від порушення кордонів, да? Від розділення відповідальності. Тобто, з одного боку, вона бере на себе відповідальність за те, що він бухає. Навірно, я плохая жена, вона падає в провину. Ні, це він козел, він іспортив мені життя, вона падає в звинувачення. І оці качелі відповідальності, і качелі порушення кордонів, вони дуже виснажують. І дуже заважають тому, що казав Максим, що обріти внутрішній покой. Внутрішній покой – це коли ти займаєшся собою і тільки за себе береш на себе відповідальність. В принципі, у мене все. Наостанок ще скажу, що найкраще можуть зробити батьки для своєї дитини, для своїх дітей взагалі. Одне – бути щасливою людиною. Тому бажаю всім вам щастя, натхнення на вашому непростому шляху. Дуже вклоняюся, ще раз кажу вам, пишаюся вами. Я завжди, коли десь виступаю, мені досить часто приходиться виступати, я завжди спираюся на досвід оцих зустрічей, я завжди розказую про правила, про якісь штуки такі. Ну, я навіть не пам'ятаю, щоб у мене був якийсь виступ, де я б не сказала, що от, а на групі анонімних алкоголіків кажуть отак і отак, і це правильно. І те, ще раз повторю, що оці 12 кроків – це взагалі шлях до щастя для будь-якої людини. З залежностями, без залежності. Незалежних людей нема. Для будь-якої людини, якби ми пройшли всі ці кроки, то дай Бог нам щастя. Все. Дякую. На все добре, до побачення. Дякую ще. А зараз виступ Лариса чи Юль? Да, доброго дня, мене звуть Лариса, я член Аланон. Дякую, да. Мене в Аланон 6 років тому привів один з членів AA. Ми з ним зустрілися, я тоді шукала якраз допомоги, тому що мій близький, мій чоловік зловживав алкоголем дуже сильно. Я шукала допомоги. І от, скажімо так, одна церковна конфесія проводила такі собі програми, і я там і на неї прийшов цей анонімний алкоголік.
І по його висловлюваннях я зрозуміла, що це якраз та людина, яка може відповісти на мої запитання і мені допомогти. От. І він коли зі мною поспілкувався, от він мені розповів про 12 кроків анонімних алкоголіків і розповів, що є такий Аланон, який призначений програма як допомога для родичів і друзів алкоголіків. От. І я тоді відвідала одну групу, там є така рекомендація відвідати декілька груп, тому що є різні люди, ну, як то кажуть, і статусу, і освіти, і по характеру, і знайти собі таку більш-менш комфортну групу, де б я почувалася себе, ну, такою впевненою, і такою, що я розумію, що там я знайду підтримку. Я один, там, пару років я була в одній групі, потім я трошки, коли набралася сил, я побачила, відчула, що я хочу знати, які ще люди бувають, які ще групи були. І в мене такий, мій, так кажуть, сміливість росла, і кругозір розширювався. От, і на зараз для мене Аланон – це такий собі порятунок, тому що коли ти знаходишся в одному будинку, на одній території, де є активний алкоголік, у якого часто бувають перепади настрою, то він плаче, то сміється, то кричить, то він хоче плиганути з 9-го поверху, то він хоче запросити якихось друзів гуляти. І, в общем, це такий треш, і витримувати його важко. І відвідуючи групи, читаючи літературу, я потроху намагалася застосувати якийсь принцип і оце от розділити, як тут кажуть, відповідальність, що це його відповідальність, це моя відповідальність. І я, наприклад, оце розділення я вчуся робити і по сьогодні, бо якщо виникає якесь питання, я думаю так, я в цьому буду брати участь, наскільки я в це буду включатися, скільки я тут зроблю чи не зроблю, і чи варто це взагалі робити. І я стараюся, ну, якщо це якась робота чоловіка, не виконувати її, ну, а чекати слушної нагоди. Наприклад, у нас в селі є такий собі велосипед з там, швидкості, там, переднє колесо, заднє колесо. І я коли приїздила в село, мама на ньому їздить, але тормози не працюють. Я кажу, мама, як же ти їздиш? Вона каже, ну, я так, їду і все. Я кажу, то ти що? І я чекала, в общем, тої нагоди, коли чоловік зміг поїхати в село, і його попросила, кажу, як буде в тебе час, ну, зроби, будь ласка, відлагодь той велик. От, ну, я набралася терпіння, це було, як то кажуть, не швидко, але якось на третій день він за нього взявся, зробив, і велик, в общем-то, класно їздить, ми всі щасливі, задоволені. Я не боюся за мою маму, що вона їздить на велику без тормозов, з горища тим більше. От. І я хотіла сказати таку віч, штуку, що на одній групі, де я була, в приміщенні, де також збираються анонімні алкоголіки, їх родичі чомусь на ту групу не приходили. Хоча у нас лежить, ну, об'яви вони робили. Я не знаю, чим це пов'язано. Мабуть, що родичам важко визнати, що з ними теж щось не так. І на ту групу ми з алкоголіками так, ну, так бачимося, але мало від їх родичів туди зголосилося піти. І в Аланоні є багато людей, наприклад, для яких Аланон це стало таким собі порятунком життя, коли їх близьких алкоголіків вже нема на цьому світі. Вони стають самотніми людьми. От, і хтось тримається за Аланон, як за таку соломинку. Мені особисто, от на практиці, як допоміг Аланон, ще такою штукою, що, наприклад, питання безпеки. От коли алкоголік стає буйний, Аланон, там є така порада в нашій літературі, мати, як то кажуть, тривожний чемоданчик. Тобто я вже до війни знала, що таке тривожний чемоданчик. У мене був зібраний рюкзак з ключами, коштами, паспортом. І якщо у чоловіка був психоз, я тільки шук за двері і ходу з дому. І я додому не поверталася. Але мені треба було десь ночувати, десь бути. І я могла поїхати там до сестри, до тітки.
А було так, що це було пізно, я не могла до них поїхати. Тоді я дзвонила членам меланом, які в моєму райончику живуть, до жіночок. І були такі у мене пару адрес, де я могла перебути, поки він успокоїться. А на ранок приходиш нормальний, нічого не пам'ятає, все прекрасно, ми живемо далі. От. І так тривало, ну не знаю, довгенько. І я якось прийшла мені така в голову думка, що коли мене немає вдома поруч, він якось швидше заспокоїться, що я у родині такий роздражитель. От. Я думаю, ну можливо, це теж треба пережити. І на сьогодні мого чоловіка зараз період тверезості десь, ну, щось так. Півтора року тверезості, потім десь 3-4 місяці було вживання, а потім зараз знов десь 2 місяці тверезості. Але вже він, оці періоди тверезості стали більшими, і вживання теж таке, ну, він, не знаю, мабуть, якось вже вчиться це більш-менш контролювати. От. Я вчуся не, як то кажуть, не виштовхувати його на групи AA. От, я розумію, що у людини, ну, як то кажуть, свій шлях, своя швидкість, якісь свої ресурси для цього. І я займаюся більше своїми питаннями і намагаюся зайняти себе. Чим я займаю себе? В Аланоні я знайшла собі якесь служіння, те, яке мені до душі. Я там була і в інформаційному комітеті трошки, і головою там робочих зборів Києва. І зараз я знайшла задоволення тим, що я допомагаю перекладацькій групі, тому що виявляється, що літератури Аланон на українській мові майже немає. І ми користувалися російською, а наразі у нас вже перекладацька група завершила переклад книжки «День у день» в Аланоні. І вона вийде скоро тиражем, і вже, ну, будуть з'являтися наступні книжки з програми «Аланон». І ця програма, вона безкоштовна, не лізе, як то кажуть, ні в які, ну, не знаю, ні політичні організації, ні релігійні. І якщо людям потрібна якась професійна допомога, але ну, також, ну, він підтримує будь-який вибір людини. Якщо вона вважає, що їй треба психолог, будь ласка, ти можеш звертатися до психолога і можеш відвідувати і групу Аланон. Це буде, ну, така гарна така підтримка. От, тому я раджу вам розповідати вашим родичам, що є такий Аланон. Його можна погуглити в інтернеті, є сайт Аланон України. І там є, ну, статті, приклади, і можна знайти якісь контакти і підтримку для родичів, щоб вони також себе не з'їдали. І, тому що хвороба називається сімейна хвороба алкоголізму. І одужувати має вся родина. Дякую вам. Представся, будь ласка. Ага, представлюсь, давай. І голосніше, якщо не можна. Не можна, але малоймовірно, тут прям так добре. Всім привіт, я Юля, доросла дитина алкоголіків. Я скажу зараз про свої почуття, так як рекомендує «Червона книга» нашої спільноти. Я відчуваю страх, небезпеку. Сонливість, я відчуваю холод в руках, і холод мені також говорить про те, що мені страшно. Так, далі в мене тут запис є мій, так, що я хочу сказати і що я планую сказати. І також я хочу поставити таймінг собі. Я почну з молитви. Боже, дай мені розум і душевний спокій, прийняти те, що я не можу змінити, мужність змінити те, що можу, і мудрість відрізнити одна від іншого. От. І хочу сказати, що хоч я і представник групи ДДА, тобто дорослі діти алкоголіків, сьогодні я буду говорити, ну, тільки свій особистий досвід. І у кожної людини цей досвід особливий. І я буду говорити про свої думки, про свої відкриття в програмі. Про себе. Дякую.
Так, далі я хочу розказати, хто я, скільки я років в програмі. Я 2,5 роки в програмі, я представник, ну, з Києва, так, «Відродження життя» група наша називається. Ага, я пройшла 12 кроків з спонсором по синій книзі, адаптованій під дорослих дітей-алкоголіків. І у нас в програмі немає прямого спонсорства. Ну, то мій спонсор, він мене направляє, але він не має такого, якби, ну, керування мною, так, керування моїм одужанням. Чому це важливо мені зараз сказати? Тому що я, як доросла дитина алкоголіків, я якби підстраюсь під людей і часто можу сприймати спонсора або якихось інших людей як авторитетів, яким мені треба підкорятися. А програма DDA вчить мене шукати мій персональний, особистий шлях, відкривати мене мені. Також я є попутчиком, довіреною особою і співспонсором в моїй програмі. І моє служіння – це адміністратор сайту DDA Україна і представник інтергрупи. Так. Далі. Про моє дитинство дуже коротко. Знову ж таки, «Червона книга» рекомендує сказати про моє минуле, про моїх батьків і також про моє минуле до програми. Мої обидва батьки – алкоголіки. Мій батько помер через цю хворобу. Моя мама, ну, ще є. Також в мене є молодший брат. І я мала роль в сім'ї, тому що теж програма DDA, вона дуже багато говорить про те, які ролі через цю хворобу я маю. Моя роль була – це герой і спасатель. Також ще є ролі такі, наприклад, як «Козел відпущення», як «Шут», як «Золота дитина». То оці моделі складаються від того, як мої батьки так на мене реагують. От, і я була оцим спасателем, ну, я була мамою для мами, мамою для папи, мамою для брата і мамою для себе. Також я була, ну, я ідентифікую так свою історію, як частково я була мужем для мами, жіною для папи. Ну, а для брата я, якби, навіть до 30 років, так, я була мамою. І це дуже, ну, якби, це дійсно максимально сильно впливало на мою поведінку і на моє загальне сприйняття світу. Так, далі я дуже хочу прочитати, тому що я не знаю просто наскільки обізнані з тим, що таке дорослі діти алкоголіків, проблему і рішення. В нашій програмі є такий документ, який ми читаємо кожного разу на зібраннях, то я би прочитала просто, щоб... Не обізнані. Просто, щоб, можливо, відбулася якась ідентифікація з приводу того, що це таке. Це називається «Список брудної білизни» або «14 характерних рис». Ми опинилися в ізоляції і стали боятися людей та авторитетних для нас осіб. Ми постійно шукаємо схвалення і втратили себе в цьому пошуку. Відчуваю страх, небезпеку і смуток. Третє. Ми відчуваємо страх перед агресивними людьми і будь-якою формою особистої критики. Ми або самі стали алкоголіками, або дружилися з алкоголіками, або і те інше. Або ж знаходимо собі іншу компульсивну особистість на зразок трудоголіка, задовольняючи в такий спосіб свою хворобливу потребу в почутті покинутості. Ми проживаємо життя з позиції жертви і проявляємо цю слабкість у наших любовних і дружніх стосунках. У нас виробилося надмірне почуття відповідальності, тому нам простіше займатися проблемами інших, ніж вирішувати свої. Це дає нам змогу не надто приглядатися до власних недоліків. Ми почуваємося винними, коли відстоюємо себе, а не поступаємося іншим.
Ми стали залежні від емоційного збудження. Ми плутаємо любов з жалістю і схильні любити тих, кого ми можемо жаліти і рятувати. Ми заборозили в собі почуття і травмуючого дитинства і втратили здатність відчувати або висловлювати свої почуття, бо це надто сильно ранить нас, заперечення. Тому так важливо для мене говорити про принаймні ідентифікувати всі свої почуття. Ми занадто суворо судимо себе і маємо дуже низьку самооцінку. Ми є залежними особистостями і панічно боїмося бути покинутими, тому ми готові піти на все, аби лише втримати стосунки і не відчувати болючого почуття покинутості, що дісталось нам із життя з хворими людьми, які постійно були для нас емоційно недоступними. Алкоголізм є сімейним захворюванням, тому ми стали параалкоголіками, тобто співзалежними, і перебрали на себе всі ознаки цієї хвороби, хоча ми самі не вживали спиртного. І співзалежні реагують на дії інших, а не діють самі. І от з приводу цієї проблеми та цих рис, я хочу сказати, що співзалежність – це ніби як частина моєї хвороби, це не є вся моя хвороба. Моя хвороба полягає в тому, що мені дуже важко дозволити собі жити, тому що це пов'язано з небезпекою. Мені небезпечно, наприклад, було проявляти себе, мені небезпечно було висловлювати свої думки або свої почуття з приводу того, що відбувалося в якихось ситуаціях. І я схильна убігати від себе самої. Ну і це доволі... З одного боку, це доволі складно, а з іншого боку, працюючи по програмі, як же цікаво досліджувати і пізнавати себе, як же цікаво відкривати себе собі. От. І зараз про рішення. Тут рішення, воно доволі довге, але це теж програмний документ. Але рішення в нашій програмі, воно сформульовано в самому першому реченні. Рішення полягає в тому, щоб стати самим собі люблячими батьками. Це максимально просто звучить, так? Що це означає? Це означає для мене, що я перестаю шукати любові і шукати підтвердження себе в інших людях. І починаю відкривати себе собі. Я починаю досліджувати себе, свої сильні сторони, свої болі, свої, все, що в мені відбувається. І от цікаво, це коли я читала синю книгу, ми її адаптували, тобто як, що означає адаптували. Ми коли читали, як дорослі діти алкоголіків, як співзалежні, ми міняли одну рюмку на одну думку. То одна думка, що запускає мою хворобу, коли я тільки починаю думати, що зі мною щось не так. І тоді я починаю, я ухожу в свою хворобу, улітає з дороги. Ага, і оця от така моє уявне, як я собі це уявляю. Я уявляю, що алкоголізм – це тільки, знову ж таки, тільки моє уявлення. Співзалежність, романтична залежність, будь-яка залежність – це як двері з кімнати, з якої я хочу вийти. А Деда мені говорить про те, що мені не треба виходити з цієї кімнати. Мені треба включити світло і розібратися, а що тут в цій кімнаті відбувається, і чому я так стремлюсь з неї вийти, чому я так хочу вийти з свого життя. От про це мені говорить програма. І я тут принесла, правда, цілу купу книжок, там, по яким я працюю. І може теж в двох словах, як я працюю, так, по програмі. Я ходжу на живі зустрічі, молитва ранок-вечір, телефонні дзвінки щодня. У мене є довірена особа, з якою я кожного дня зідзванююсь. І знову ж таки, програма, вона не на тому, що я тільки беру, а у нас співспонсорські стосунки. Тобто я 15 хвилин говорю, і моя співспонсор, вона слухає, вона записує, що відгукувалося. Потім вона зачитує в кінці, що їй відгукнулося. Далі вона говорить 15 хвилин про свої почуття, про все, що вона думає, про те, як вона це переживає. І я записую те, що відгукнулося мені.
і я їй даю, ну, якби свій зворотній зв'язок. І от такі от я більше року вже в, ну, маю так, не знаю, так, таку, що це можна назвати. Я так працюю в програмі, так? І це дуже відкриває мене. І в мене, ну, дійсно, я бачу, наскільки сильно я можу тепер бачити себе і полагатися на себе, і вірити в те, що мої чувства, мої мислі, вся моя, ну, все моє життя, воно є цінністю саме по собі. Так, далі медитації. У нас є щоденник ДДА, щоденник для внутрішньої дитини, і може, якщо хватить часу, я скажу ще про внутрішню дитину, про критикуючий голос, або це називається критикуючий батько, і ще таке поняття, як люблячий батько. І от є медитація, їх читаю кожного дня, і я записую собі, що відгукнулося, або я роздумую. Там є частинка з червоної книги нашої книги спільноти, і роздуми, ну, про вихід із цього, із хвороби. Далі я також зараз працюю в групі по кроках по жовтому зошиті. Жовтий зошит – це нашої програми «Дорослі діти алкоголіки». Він там теж такі самі кроки, як і інші 12-крокові програми, але там, ну, там більше про моє внутрішнє життя. Також з'явилося дуже класний зошит, він англійською мовою, але в нас все одно є група, називається «Любляче батьківство». Там я отримую іще повніше, як я це чувствую, доступ до того, що всередині мене відбувається. Через, ну, там теж є такі ніби як арт-терапії невеликі, медитації, роздуми. І не кожного разу, коли я його читаю, це ніби як якийсь дійсно хтось любящий написав цей зошит, щоб я просто могла зцілитися. І служіння. Ну, про служіння я вже говорила. Я маю служіння, і служіння мені дуже допомагає. Тому що кожного разу, коли мені здається, що ай, може ні, з'являються люди там на сайт спікерську викласти, або там написати там по групі якісь зміни. І це активує мене, будь в програмі. Так, давайте про внутрішнього цього критика, люблячого батька і внутрішню дитину. Це такі, ну, голоси, які ніби як всередині мене. Внутрішня дитина, яка весь час тікає, якій дуже страшно, і яку мені було б цінно знайти і відкрити для себе. Критикуючий голос – це постійно ці думки, ти не так, щось з тобою не так, ти не права, ти погана. І люблячий батько, з яким так тяжко зустрітися, тому що моя хвороба на те, що мені треба стати лучше, мені треба постійно стати лучше, але не про те, щоб прийняти себе зараз такою, яке є. І оце теж останнє те, що я скажу, то в мене вже зовсім закінчується час, про те, що я відкрила для себе в програмі. Це така певна боль моя, про те, що є правильно, а є правда. І от все моє життя, як я собі чувствувала до програми, так, я покладаю на те, щоб жити правильно. І навіть буває, от в момент зараз я не можу жити зараз. Я живу або роблю якісь дії на те, щоб потім в майбутньому оцю от ситуацію вирулити туди. І це так печально насправді, тому що я не можу жити зараз. Тому що я весь час орієнтована на десь колись, яке може ніколи не статись. І знову ж таки, я розумію, що я не можу себе за це винити, тому що я весь час шукаю безпеки. Я, ну, бувала в ситуаціях, які є небезпечними. І весь мій організм, і весь мій досвід мені говорить, типу, Юля, зупинись. Ну, зупинись, просто зупинись. І теж те, що я помітила, що не бути в якихось моментах для мене здається привабливіше, ніж бути, ніж жити. І це теж, ну, типу, як виклик, який я в програмі, ну, як і зустріла, і той, який в програмі я проживаю, і той в програмі, з яким я не борюсь, але який я, ну, як осязаю, нехай буде це слово.
От. І про те, що від, ну, є правда, правда, від якої я біжу, і яку зараз в програмі завдяки цим, ну, дзвінкам, і завдяки пропрацюванню от по крокам і по цьому зошиту полюблюючому батьківству я можу відкрити для себе. Тому що дуже велика боль для мене те, що я ховаю правду від себе. І коли я ховаю правду, я не рухаюся, я хаотично дуже рухаюся. А правда, вона дає основу і цінність мого одужання. І останнє, ось прямо останнє. У нас є такі штуки, називаються відсторонитися з любов'ю. І це те, що я можу зараз, як людина, яка одужує, приміняти в своєму житті, відсторонятися з любов'ю від других людей. Від людей, які несуть, наприклад, мені небезпеку, від ситуацій, які несуть мені небезпеку, від, так, напевно, поки отак. От, і це дуже цінно, тому що раніше я ніколи не мала собі, ну, на думці, що я можу так жити, що я можу жити окремо від, ну, тих людей, від тих ситуацій і від тих небезпек, які мене так страшать. Дякую. Давайте зараз, щоб не перерватися, можливо, якщо є питання до спікерів, то давайте, скільки буде, скільки буде. Так, тільки прохання у зв'язку з технічною недосконалістю. Я змушений буду. Піднімайте руки, будь ласка, хто хоче задати запитання. Як знаєте, в залах носять мікрофон. Я змушений буду підходити, так що показуйте, будь ласка, хто хоче задати запитання. До Максима, до Лариси, до Юрія. Питання, будь ласка. Да, добрий день. Пані Юля, до вас питання. Розкажіть мені, будь ласка, яким чином ви саме відсторонюєтесь? Що ви робите? Дякую вам за запитання. Ну, наприклад, так як у мене мама має складності з алкоголем. Тут я бачу, ну, теж трохи як вищу силу свою в тому, що коли почався, я прийшла в програму, коли якраз почався коронавірус. І був карантин, і я нікуди не їздила, і я просто не спілкувалася якийсь час з моєю мамою. Так, я доволі відсторонена, наприклад, я 2 місяці з нею не спілкувалася. Я не їздила, я не бачилась, я не чула, ну, тих травмуючих історій, ну, які я би могла почути. І просто через 2 місяці я, це як, ну, можливо, типу, як перестати, ну, в моєму, да, такому, я, вживати, так? І через 2 місяці я, ну, просто потім змогла вільніше бути, відділитися. Тому що для мене дуже важливо відділитися. От в моїй історії, так? Від людей. Що це означає? Перестати жити життям другого чоловіка. Дякую. Дякую. Так. Ще, будь ласка. Запитання, хвилинку. Так, тільки голосніше, якщо можна. Всім привіт, це Ітан Проголік. Питання Максиму. Макс, як ти, які практики ти духовні приміняєш, коли от, ну, в житейських цих моментах, коли шатають, тебе виносять, розносять, які ти, ну, крім медитації, звісно, крім от цих речей програмних, є якісь ще у тебе? Так, Максим, зачекай хвилинку. Тепер можна відповідати. Дякую за питання. Ну, сама головна штука, яку я роблю, це я медитую. Для мене це головна історія. Практика медитації. Я роблю певні техніки, які я взяв з релігії, до якої я близький. Там є багато інструментів для мене. Це момент номер один. Момент номер два. Я прошу по допомогу свою вищу силу.
на сьогоднішній день мої проблеми в основному полягають в моїй поведінці, в моїй реакції. Звідки це походить? Мої дефекти характеру. Тобто це практика 6-7 кроку. Вона складається з трьох моментів. Це саме для мене це саме важке, це саме головне і саме важке. Перше, це практика уважності. Тобто мені, як сказав мій спонсор, ти маєш бути уважний як снайпер. Чому 10-й крок нам каже спостерігайте за собою? Коли це падло, знову починає з мене лізти. Я вчуся, продовжую вчитися практикувати уважність. Друга частина – це практика 6-го кроку. Це я прошу вищу силу по допомогу. Це дуже, розумієш, це дуже пов'язано з медитацією. Тобто головна фішка – це зупинитися, це зробити паузу, щоб я встиг. Моя проблема, я коли в психіатричній лікарні там якийсь останній чи предостанній раз я лежав, чи хтось з моїх психотерапевтів, який намагався мені допомогти, казали, Максим, ваша проблема в тому полягає, що ви людина з реактивною психікою. У мене, на жаль, така проблема, я планочник. Але коли падає планка, коли процес пішов, я вже, мені дуже важко зупинитися, дуже важко. І основна тема, яку я зараз практикую, це те, що навчив мене мій спонсор, це ламати себе об коліно і зупинятися. Ніхто мене зупиняти не буде. Ніхто. Тільки я. У мене потрошку ще починає виходити. Це сама складна штука, яку я роблю. Тобто у мене пішов напад люті. А? І мені головне побачити так, пішов напад люті. Я дуже вдячний, до речі, спікеркам з Аланона, СДА, які ділилися. Знаєте, ви дуже, я от розумів для себе на цьому семінарі одна штука, що те, що мені, як молодь каже, випіліться, да? Є таке молодіжне слово, самогубство означає. Коли, мене починає накривати, щоб вони свої чемоданчики не збирали і не тікали, мені треба навчитися збирати чемоданчик і тікати самому. Тому що коли мене накриває, вони не встигають добіжати до тривожного чемоданчика просто. Але це моя відповідальність, тому мені треба, оця тема з паузою, оця тема пауза, я розумію, що коли дуже сильно накриває, то прямо треба уходити. Мене поганяло Максим Турист. Чому? Я все своє життя займаюся професійно гірським туризмом і альпінізмом. Моє життя врятували дві речі. Це анонімні алкоголіки і гори. І на сьогоднішній день я намагаюсь повернутися у гори, в яким чином раніше. Я така людина, мені треба. Колись я був і керівником гірського клубу, і ходив з іншими людьми. Зараз я ходжу в гори один. Я в середу виїжджаю один. Мені треба побути з Богом, мені треба побути з самим собою. Мені дуже важливо побути з виключеним телефоном. Мені дуже важливо побути там, де немає інтернету. І оця тема – пауза. Я зараз над цим дуже працюю. Це пауза в моменті. Щоб не відреагувати, щоб встигнути звернутися до Бога, дати по тормозам і, не зробити те, що мої дефекти характеру, мій темперамент, моя оця звірюка внутрішня, вона хоче робити. Це важко, це не складно. Це неправильне слово, чого тут складного нема. Це просто, але це важко, тому що тут я уважний, почався заміс внутрішній, тобто все цей чужий почав лізти. В цей момент, треба збирати себе докупи і, кусати собі язика, ставати на паузу, фізично виходити. Треба
знаєш, як два ковбоя стріляють, співзалежний і залежний. Щоб вона, щоб їй не треба було збирати свій тривожний чемодан, бо не треба розібрати свій. Тобто їй треба вистрілити першим. Тобто самому сваліність цієї ситуації, коли я починаю, що все, понесли ботинки Мітю, коротше, і це саме. Це ж головна проблема. Я кажу за себе зараз, що це лють, агресія. Отаке. Ну, щоденна медитація, тому що її треба. Я, іноді в мене таке буває, що я роблю 2-3 рази на день. О, ну таке, щось таке, щоб я тобі спеціально розказав, що я роблю. Ну, ми можемо торкнутися там якихось там конкретних технік, але зараз на це нема часу. По середах на групі Фенікс у місті Києві я веду власне спеціальну групу медитативну, де я ділюся своїм досвідом, як я це роблю, якщо тобі цікаво, приходь. Дякую. Так, зараз ми запитаємо, будь ласка, учасники онлайн, чи є у вас якісь запитання до спікерів наших? Включайте мікрофон і задавайте запитання. Зараз хвилиночку, будь ласка. Надамо можливість учасникам онлайн, якщо не буде запитань. Так, поки що мовчать. Зараз тоді хвилинку я до вас підійду. Доброго дня. Я хотіла звернути увагу, ви сказали, що у вас четверо дітей. Як ви вважаєте, скільки їм років, і як ви вважаєте, ваші оці проблеми з алкоголем відобразились на їх поведінці, на їх житті, на їх стану здоров'я? Дякую. Зараз, Максим. Дякую за запитання, Максим Алкоголь. У мене троє дочок і син, старший 21, середній буде 17, молодшій доньці у мене буде 17 мінус 30, 14. І сину, молодший мене син, і сину виповнилось 11 років. Це перше питання. Друге питання. Чи відобразилось? Так відобразилось. Чи не відобразилось негативно? Так відобразилось негативно. Я взагалі вважаю, що таким, як я, але я це, на жаль, дуже пізно поняв, краще дітей не мати. Не беріть, ну це моя особиста, це моє особисте, так би мовити, це оціночне суждення, да? Ось, тому що ну, в общем, якби в мене була можливість, щоб в мене не було дітей, в мене б їх не було. На сьогоднішній день другий раз. Це все всі діти в мене першого шлюбу. Я не зберіг свій перший шлюб. Я розлучився, будучи тверезим в програмі. Дуже, ну, я був років 6 чи 7 тверезий. Я розлучився дуже погано. Дуже. І ну, у мене такий просто дуже хардкорний алкоголізм. Я така дуже неприємна, агресивна людина. Як це казати? Аб'юзер, да? Той, хто обіжає других людей, да? Оце я отакий. Ну, тому на сьогоднішній день я дуже багато вкладаю в те, щоб, ну, щоб мої діти мали найкращого батька, як це, люблячого, да? В ті короткі проміжки часу, які я маю можливість з ними спілкуватись, я в це дуже багато вкладаю. Мої діти зараз знаходяться в евакуації в іншій країні. Дякуючи Богові, ну я багатодітний батько, я маю право виїзду за кордон, але я не їду за кордон. Але я все зараз, це літом я збирав гроші на те, щоб поїхати зараз. В жовтні місяці я поїду до дітей, щоб влаштувати, і в мене буде осінні канікули, подорож. Ми обов'язково
обов'язково з ними провести час. Я намагаюсь бути діти, що люблять. Діти люблять дітям, що потрібно. Дітям потрібно, щоб було прихильно. Щоб з батьком було прихильно, щоб ми могли побавитись, погратись, поспілкуватись, повеселитись. Щоб діти чувствували себе в безпеці, щоб вони знали, що якщо що прийде тато і всіх порве. Щоб папа вирішить всі питання. Ну, бажано. Бажано. Тому я дуже, ну, я на цьому дуже зосереджений. Моя головна духовна практика для моїх дітей – це бабло заробляти. Тому що, ну, це момент номер один. А друге – це таке дружнє спілкування. Ми разом проводимо час. Я намагаюся це робити. У мене, звісно, є дуже хардкорний досвід, ну, це залежність доньки і це все, але це не на 3 хвилини розмова. Це дільна історія. Ну, і зараз, начебто, в неї ремісія. Ну, якось війна. Знаєте, як ми залежні люди, ми ж часто у критичній ситуації. Ми краще функціонуємо у критичній ситуації, ніж коли спокійне життя. Ми починаємо козитись, коли життя спокійне. А тут, коротше, війна, бомбьошки, коротше, під ракетними обстрілами там попадали і все інше. У мене доня так зібралась, вона такого джедая включила, там, коротше, там мамка і непритомна. Вона, коротше, майже там одна випрала, зараз розрулює всі питання, мови, все, вона там, коротше. Ну, я розумію, що ця історія, я давно в анонімних алкоголіків, я знаю, що наші пригоди з дітьми, вони продовжаться. Це був мій самий великий страх, що хтось з моїх дітей стане таким, як я. Цей страх збувся. Може, ще не повністю. Ну, це все група ризику. Сумно нам не буде. Я маю бути готовий до цього. Я маю бути, мати дуже хорошу програму. Я маю бути дуже сильну програму, дуже мощний контакт з Богом, щоб все це, весь цей, все це винести і виперти. Тому що, ну, коротше, це не для слабонервних жити в родині, в якій є алкоголізм. Треба нормальний шаолінь собі будувати в житті, іначе буде нехорошо. Тільки такий нормальний, потужний духовний дзен може допомогти, ну, існувати. Бо, ну, родина, вона ж, вон, люди з Аланона, з Дієї, вони підтвердять, це ж нікуди не йде. Це свято, яке завжди з вами. Якщо ти потрапив у цей клуб, то варіант, як, знаєте, приходять новички, а можна як-то без Бога, без цих ваших, що-то таке, короче, як-то так зробити, щоб я просто не бухав, мене попустило, і типа без цього всього, ні, котик, ні, так не вийде. Welcome to the hell. Добро пожаловать, як буде українською. Запрошуємо до пекла. А щоб жити в пеклі, ну, треба до цього мати певні навички і певне спорядження. І, в принципі, можна жити. І непогано жити. Але тільки, як у нас написано в 10-му кроці, тільки за умови підтримання моєї духовної форми. Тільки за такі умови. Якщо тут хтось в цій кімнаті сидить і вважає, що він, як кажуть брати-наркомани, пропітляє, нічого не буде робити, воно щось там розсосеться саме. Ну, то, ну, мій досвід про те, що нічого не розсосеться. І залежна родина, є такий письменник британський Самерсет Моем, у нього є книжка, яка називається «Щасливці з острова відчаяння». Це напівдокументальний роман про людей, які жили на острові, який, ну, діючий вулкан. Просто є люди, вони нащадки тих, хто корабли трощі там попав. Вони, коротше, живуть на острові, на якому весь час вибухає вулкан. От певний час, коротше, це все, вони там щось будують,
козики, там якісь баранці, там щось на якась церква. У них там вони прям такі, група анонімних алкоголіків. Вони такі зякі-зякі, у них там духовний рост. Вони таке те саме. Якийсь певний момент відкривається, ця вся байда, коротше, починає перти, зносить їхні хати, доміки, козики, коротше, все, і всі на лодках отак. Вони сидять і смотрять, як все от це. Оце життя в залежній родині. Тому треба, коротше, як це, мистецтво збирання тривожного чемоданчика. Його треба опановувати. Причому цей якби, тривожний чемоданчик, він має бути, ну, якби, перш за все, духовний. Да? Воно вибухало, вибухає, вибухати буде. Тільки там, щоб воно, знаєте, щоб воно не боліло і воно проблем не создавало, ну це типу, я не знаю, це треба состояння Будди достіч, ну це треба 10 років 15 сидіти в печері і серйозно цим займатися. Отрінув все. Ну, тоді, може бути, можна отримати золоту карточку вічної защити від, коротше, проблемних родичів і всього цього кошмару. Ну, оскільки технічно це навряд чи можливо. Дякуємо Богові за Аланон, за анонімні алкоголіки, за ДІА, за програму, за все це. Оставайтесь з нами. Вам же лучше. Спасибо. Дякую. Егор, алкоголик, у меня вопрос к Ларисе. Вот алкоголики приходят разными дорогами. Вот способствует ли алкоголику, вот приходу алкоголика в АА, если есть принадлежность родственников и жен к халовому? Не завжди. У нас є такі члени ОАН, які відвідують цю програму, працюють по ній, по кроках, але їхні близькі живуть своїм життям, іноді вживають, іноді не вживають, по-різному буває. І є такі, коли люди приходять першими в Аланон, а потім близькі можуть потрапити до АА. Тому що це все-таки вибір кожної людини окремо. І якщо людина приймає відповідальність за своє життя, наприклад, я вирішила, що, наприклад, коли я побачила, що проблема сімейна хвороба, алкоголізм, вона стосується не тільки мене особисто, а й поколінь, да, там, батьків, дідів, дядьків. І вона така обширна, я для себе обрала, що я буду скоріше вчитися в програмі Аланон, пізнавати всі кроки, всі ці програми, духовні вправи, що таке. Тому що я обрала те, що я не хочу, щоб через мене ця хвороба поширювалася далі на інших людей. Я хочу, щоб вона на мені закінчувалася. Ну, а кожна людина може обрати свій шлях. Може, хтось хоче вживати. І, будь ласка. Дякую. Так, ще є запитання? Так, і онлайн-учасники теж поки. Тоді я дозволю собі, Ігор алкоголік. У мене запитання. Я онлайн. Будь ласка, зараз буду. Чи після вас? Давайте після вас. Будь ласка, до кого запитання? До Ларисі, тільки що говорила. У мене таке запитання, я Катя, я алкоголічка, і в мене таке запитання. Дивіться, як ви розглядаєте, по досвіду, чи як, чи з приводу, чи з прикладу, якщо в мене є діти, я зараз в анонімних алкоголіках, так, діти там зростають, 12 років моєму хлопчику, але ж я, як ви зазначили, так, бачила таку лінію, що там дід, тато, я, мама, такі алкоголіки, так, то я так зрозуміла, що мені корисно буде піти в Аланон, щоб закінчити оцю лінію. Чи правильно я зрозуміла? Бо я таки хочу дуже, щоб на мені це закінчилось вже. Дякую. Да, дякую, Катя, за питання. Є така річ, коли людина може відвідувати обидві програми, і АА, і Аланон. І для дітей в Аланоні також є література, вона називається «Алатін». Є книжка «День у день», «День за днем» на прості, «День за днем» в Алатіні.
Російською мовою для Алатіна можна придбати літературу, українською поки що буде далі, як то кажуть. І є підтримка така, що члени AA можуть допомагати і бути членами Аланону і створювати групи для Алатін, якщо є діти неповнолітні діти. Вважаються десь такі молодші підлітки, там, не знаю, можливо, з 11, з 12 років якраз, десь так. Дякую. Дякую. Можна ще таке, трошки в двох словах. Алантін, наприклад, 12 років, ще ж не вживає, але вже може дивитися на це, так, зі сторони, мали там старшокласниці. Які метод, які доношення, які ідеї для дітей? В двох словах, будь ласка. Що їм доносять, що воно їх може зачепити? Дякую. Ну, головне говорити дитині правду, правду про те, що це хвороба, і вчитися відноситися до цього явища як до хвороби. І всі ці читати літературу, вони дають багато інструментів там, які так, що робити, що не робити, коли настають, як кажуть, кризові часи. Дуже дякую. Так, будь ласка. Так, дякую. Є ще питання? Тоді дозвольте, я задам запитання і до Лари, і до Юлі. Дивіться, мені здається, може це парадоксально прозвучить, да? Алкоголікам простіше знайти шлях до одужання. Чому? Тому що прояв їх хвороби дуже очевидний. Да? Вони заважають жити і тим, хто їх оточує, і собі заважають, псують життя і собі, і всій сім'ї. І от відчуття, що треба щось шукати, спонукає кожного, напевно, або значну кількість алкоголіків, там, наркології, там, реп-центри, і деяких вища сила приводить в товариство анонімних алкоголіків. А от всі, незважаючи на те, що всі майже розуміють, що це сімейна хвороба алкоголізм, да? А для дружин, чоловіків, дітей або інших рідних і близьких людей алкоголіків, от їх хвороба, яку ми називаємо співзалежність, не є такою очевидною. Тобто, з одного боку, вони страждають, але визнати, що це хвороба і що це з цим треба щось робити – мені здається, може я помиляюсь, їм набагато складніше. Чому? Тому що алкоголіку будь-хто скаже, що ти хвора людина і треба лікуватися. Да? А от члену сім'ї, тобто співзалежній особі, я не впевнений. Тобто, от хотілося б, щоб ви або висловили свої думки, або порекомендували членам сім'ї, там, скажімо, яким чином знайти шлях до одужання, або завдяки Аланону, або ДДА, або якимось іншим чином, але от зрозуміти і зробити висновок, що їм треба щось робити в своєму житті, якщо вони живуть поруч з алкоголіком. Дякую. Дякую. Давайте. Добре, можна я, Лару? Я, наприклад, в цьому випадку користувалася тою порадою, яка була в AA, наприклад. Це поінформувати. Тобто, якщо мій близький страждав на алкоголізм, і ми не знали, що робити, то була така рекомендація, що я маю придбати книжку анонімних алкоголіків і вдома просто покласти десь на столі. Так само, думаю, що можна і в цьому випадку придбати якусь літературу Аланон, тому що вона трошки по-іншому викладена, не як для алкоголіка, а іменно як для родича. Про ту саму хворобу, але іншими словами, з іншим трошки, не в лоб, а колбу, під іншим кутком. І людина може прочитати і обрати, або ссылку на сайт дати, щоб вона почитала, де на сайті є історії людей, які відчули біль, певну хворобу. От мені сподобалося порівняння, що це наче як радіація, наче захворів на якусь хворобу. От. І
читаючи історії інших людей, людина тоді може себе ідентифікувати, що в неї теж є така, ну, такі страждання, такі проблеми, і вона буде шукати на них вихід. Дякую. Так, Юля Деда, мій досвід та, і мій погляд на це запитання. Наприклад, мій батько був алкоголіком, він помер від алкоголізму. І те, що я знаю, що він був дуже гордий до того, щоб йому хтось допоміг. Тому я не можу сказати, що, наприклад, для мене особисто це є чимось складнішим чи є чимось важчим в одужанні. Тому що це, знову ж таки, на мій погляд, вибір людини. А про те, щоб знати, наприклад, мені знати, що я дитина алкоголіків і що я можу жити своїм життям, це дійсно інше. У нас, наприклад, є список характерних ознак, ну тут є в буклетику, там питання, там 25 питань. Там, здається, якщо ти на хоча б 3 схвально відповів, то ти вже можеш рахувати себе частиною, нехай так буде. От, і просто знаючи ці питання, відкривши їх і давши на них відповідь, я знаю, що я доросла дитина алкоголіків. І що в мене є вихід, в мене є програма, і я можу одужувати. Дякую. Не з'явилось більше питань. Тоді, напевно, будемо завершувати. А можна ще запитання, я вибачаюся, до що попередньої дитини? Треба тебе, да, я Катя, поводять. Да, до Юлі, добре. До Юлі, Юлічка, давай запитання. Скажіть, будь ласка, ну як змінюється життя після приходу в ДДА? Що змінюється в людині? Ну, тобто, я вже в АА, от, наприклад, але ж я в сім'ї алкоголіка виросла. Дякую. Що змінюється, коли ти приходиш в ДДА? Ага, дякую вам за запитання. Я можу сказати, що змінюється в моєму житті, що змінилося в моєму житті. Я стала жити своїм життям, я намагаюся робити добро для себе. Я стала уділяти собі більше уваги, я почала слухати себе. І чомусь з можливістю говорити людям про те, що я чувствую, що я думаю, я також ще змогла бути доволі сміливою для того, щоб робити те, що раніше мені було складно робити через мою моє бажання догодити. І не просто догодити, в мене така сформулювалась така якби форма поведінки, так, що я нічого не хочу і мені нічого не треба. І тоді я хороша, і значить, якщо я хороша, я в безпеці. І говорячи про свої чувства, про своє життя, про свої думки, мені стало більше сили на те, щоб дозволити собі на те, що я насправді хочу, і на мої бажання. Ось це для мене змінилося. Дякую. Дякую, дуже повна відповідь. Дякую. Так. І перед тим, як Сергій офіційно закриє наш семінар, я хочу вам всім подякувати. І у нас майже 15 чоловік в середньому було в онлайн. І всім, хто присутній вживу на семінарі, подякувати за те, що ви знайшли час і прийшли. Чому? Тому що, на моє глибоке переконання, це свідчення того, що крім того, що ми кожен там або алкоголік, або людина, яка близька до нього і вважається в програмі АА співзалежним, не тільки відчуваєте якісь певні проблеми в житті, а готові з цим щось робити, і головне в межах кожної сім'ї робити кроки один одному назустріч. Бо мені здається, що це головне, що потрібно для, скажімо так, поновлення гармонійних відносин в сім'ї, що розуміння, що кожен член сім'ї, який є алкоголік,
має робити частину своєї роботи, яка полягає в тому числі повернутися один до одного обличчя і робити кроки один одному на зустріч. Дякую. В заключение хочу добавить, что мнение, выраженное здесь, это мнение только тех, кто говорил. Истории, услышанные вами, были рассказаны в полном доверии и должны остаться только в стенах этой комнаты и в вашем сознании. Прошу всех желающих присоединиться к нашей заключительной молитве. Боже, дай мне разум и душевный покой, принять то, что я не в силах изменить, мужество изменить то, что могу, и мудрость отличить от норм другого. Да исполнится воля Твоя. Спасибо большое. Пригласи всех. Проходите. Юрь, супер, классный выступ. Пригласи всех на чай. Проходите все на чай. Так, пожалуйста, гости, все вот здесь в поле чай, десерты, пожалуйста. Здесь можно посмотреть на литературу всех трех салонов. Проходите смелее, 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 задавай вопросы. Да, есть прошлые, есть онлайн.